Всім доброго вечора. Дякую, що ви долучилися до Safari для громад 2021. Загалом, на початку хотілося б сказати декілька слів про цей проект і дати нашим партнерам слово стосовно цього. І загалом нагадаю, що Safari для громад – це програма, яка реалізується проектом «Природоорієнтовані рішення для сталих міст» програми розвитку ООН в Україні. Загалом цьогорічне сафарі для громад відбувається з ініціативи громадської організації «Плато» за підтримки ПРООН в Україні у межах Українського урбаністичного форуму. Мене звати Микола, я координатор цього проєкту. Але зараз, перед тим, як іще представити нашу загалом команду, я хотів би надати слово Оксані Удовик, це керівниця експериментальних досліджень ПРООН в Україні, і Анастасії Бобровій, це аналітикиня і менеджерка громадської організації «Центр дослідження суспільства ЦЕДОС», координаторки Українського урбаністичного форуму. Буквально по декілька хвилин. Давайте спочатку Оксана, якщо має можливість сказати про сафарі, і потім Анастасія. Супер, вітаю всіх. Дуже рада бачити 68 учасників. Я думаю, що багато хто подивиться це в записі. Дуже раді, що ви приєднаєтесь до такого крутого руху сафарі. Поєднання природи, активізму і міста – це майбутнє, як на мій погляд. Мене звуть Оксана, я керівниця експериментального розвитку в лабораторії інновацій ПРООН. І почали ми цю ідею сафарі ще минулого року з думкою про те, що треба нам передумати, як ми в місті живемо і наш зв'язок з природою. Дуже часто зараз ми говоримо, що пора відновлюватися від ковіду, повернутися до нормального життя нарешті. Але насправді, чи хочемо ми повернутися до нормального, до того нормального, що створило цю пандемію, що створило такі міста, де ми просто зараз жаримо яйця на бруківці, як відео з Миколою. Чи хочемо ми повернутися до того нормального, що створило зміну клімату, того нормального, що створило велику різницю між багатими і бідними? Наша відповідь, моя відповідь і в ПРООН, ні, ми не хочемо. І до якого нормального тоді треба вертатися? Нам треба створювати іншу реальність. Нормальний, де ми пов'язані з природою, адже тоді і не буде і пандемії, і не треба буде жарити яйця на бруківці. Тобто раніше ми жили в якійсь гармонії з природою, далі ми почали розвиватися, створювати наші міста і забули, що насправді ми є частиною природи. І зараз ми починаємо потихеньку розуміти це і повертатися, і вчитися від природи, як же ж можна створювати такі міста, щоб нам було комфортно, затишно в них жити, і одночасно ми були в гармонії з всією планетою. І так виникла ідея сафарі. Можна, звичайно, нам всім переїхати до еко-сіл або просто сіл і там гармоніювати з природою. Але ми ж хочемо зробити наші міста такими, що не треба просто їхати назад, повертатися в село. І зробити таким глобальне міське село, зелене, де можна нам дихати, вчитися, розважатися, любити, досліджуватися, навчатися. І ось, сафарі з'явилося з цією ідеєю, що ми самі можемо створити наше місто кращим і відновити його за допомогою природи. І, звичайно, ми хочемо впливати на рішення, на адміністрацію міську, на національні політики, але інколи не варто чекати, поки прийде наказ зверху і взяти справу в свої руки, об'єднатися нашими зусиллями, адже нас справді багато, і спробувати покращити місто і показати, можливо, міській владі, чого ми хочемо. І ми хочемо бути частиною покращення міста. Це, мабуть, таке дуже глобальне бачення, але мені здається, від душі, від серця передаю наші ідеї, які ми мали, коли ми думали про сафарі. А Микола вже вам розкаже більше про саме сафарі. Це від мене, не хочу забирати часу, ви дізнаєтесь набагато більше. А якщо є бажання дізнатися більше, що робить лабораторія наша, то шукайте лабораторію інноваційного розвитку ПРООН і пишіть до нас. Дякую. Дякую, Оксано. Анастасія, будь ласка, тобі слово. Так, привіт усім.
Я сподіваюся, що мене добре чути. Я дуже рада бачити так багато людей, які я вже бачу, зараз мені показує 81 людина, яка є сьогодні на цій події. І я дуже сподіваюся, що ця вся взаємодія і весь перебіг цього сафарі буде дуже приємним і продуктивним для всіх нас. Мене звати Анастасія Боброва, я працюю в аналітичному центрі CEDOS і координую Український урбаністичний форум. І я дуже вдячна організації Плато і ПРООН за те, що ми змогли запартнеритися в рамках такої чудової ініціативи. Я скажу декілька лише слів про нашу організацію і, власне, про Український урбаністичний форум. І CEDOS – це аналітичний центр і така спільнота, яка досліджує різні соціальні процеси і, власне, працює для того, щоб будь-яка людина в Україні мала гідний рівень життя. І Український урбаністичний форум – це така для нас щорічна подія, на якій ми збираємо людей з різних куточків України і говоримо з ними про те, як можуть розвиватися в майбутньому наші міста. Ми збираємося разом для того, щоб якраз поговорити, якими можуть бути ці альтернативи в майбутньому. На жаль, вже 2 роки форум відбувається в такому змішаному форматі онлайн і офлайн, зокрема через пандемію, але ми намагаємося взяти все від цього формату, то і намагаємось залучити якомога більше людей для того, щоб якраз говорити про це майбутнє наших міст. І мені здається, що зміна клімату – це одна з таких найбільших криз, з якою зараз стикнулися міста. І з одного боку, міста відповідальні за те, що зміна клімату відбувається швидше і має більше негативних наслідків. З іншого боку, саме на містах лежить велика відповідальність для того, щоб якось протидіяти зміні клімату і адаптуватися. І я думаю, що це має бути завданням №1 для всіх українських міст. І, звісно, з одного боку, тут є велика роль органів місцевого самоврядування в розробці цих стратегій адаптації до зміни клімату, в розробці рішень, які ми будемо впроваджувати. Але також є інша сторона, сторона цього низового руху, якраз усіх нас, людей, які, власне, живуть у цих містах, в тому, щоб якось долучитися до того, щоб протидіяти зміні клімату. І я сподіваюся, що в рамках цього сафарі, в рамках цього проекту вам вдасться розробити такі рішення і якісь, можливо, навіть стратегії, пропозиції для того, щоб протидіяти зі зміні клімату, розробляти якісь природоохоронні рішення саме у ваших містах. І мені здається, що це дуже цінно. Також мені здається, що дуже цінним є оцей нетворкінг і знайомство. І попри те, що багато всього зараз відбувається онлайн, оцей елемент знайомства, потрібно його підтримувати. Тому я хочу лише подякувати вам всім за участь і, звісно, порадити, якщо ви хотіли би більше дізнатися про нашу організацію, про Український урбаністичний форум, то, звісно, підписуйтесь на наші сторінки. Можете також послухати наш подкаст «Ринок вирішить», в якому ми, зокрема, говоримо про зміну клімату, як вона впливає на міста. Тому не буду забирати багато вашого часу. Хочу ще раз подякувати. Я сподіваюся, ми ще з вами побачимося. Дякую, передаю тоді, Миколо, тобі слово. Щиро дякую. Я дякую Оксані, я дякую Анастасії за такі хороші теплі слова. Ну і зараз ми безпосередньо вже будемо переходити до такої змістовної частини. Перед тим я хотів би наголосити ще на деяких людях, які присутні і все ж таки стосуються цього проекту. В першу чергу це Олена Тарасова, яка є саме проектною менеджеркою природоорієнтованих рішень для сталих міст програми розвитку ООН в Україні. Наразі сьогодні її немає, але вона надалі буде долучатися так само. Так само у нас є Анжеліка Зозуля, співкоординаторка проекту, громадська організація Плато. Їй надам слово буквально зараз за 1 хвилину, і ви з нею детальніше познайомитесь. Вона про технічні нюанси розповість проведення сафарі, про програму. В нас так само сьогодні є Євгенія Ткаченко з Кропивницького. Це громадська організація «Молодіжний центр Кіровоградської області». Це людина, яка працюватиме з командами в Кіровоградській області. У нас є Дарія Кондратєва з Мирнограду, це громадська організація «Портал пошуку». В нас є Анжела Писаренко з Полтави, громадська організація «Колтава», Вікторія Власюк з громадської ініціативи «Сад історії з Рівного» і Анастасія Безпалько з молодіжного хабу «Космодром» із Червонограду. Я хочу подякувати цим людям вже зараз, тому що ми до цього проробили чималу роботу для того, щоб організувати цей захід. Дякую. І зараз передаю слово Анжеліці Зозулі. Вона аналітикиня
співзасновниця громадської організації «Плато». Вона розповість вам про програму та механіку проведення сафарі для громад 2021, а також в один із наступних днів буде ділитися про зелену партисипацію. Але зараз про саме технічну частину. Дякую, Микола, і дякую колегам за ті надихаючі слова, які вже були сказані. Я зі свого боку так само рада, дуже рада щиро всіх вітати, хто долучився і зараз перебуває з нами на зв'язку, а також тих, хто буде переглядати цю зустріч, можливо, дещо пізніше у записі. Зараз я буду поширювати свій екран з презентацією. Сподіваюся, ви побачите зображення. Дайте мені якийсь сигнал, все працює. Окей. Ми з командою організаторів загалом надзвичайно втішені тому, що проект «Сафарі для громад» має можливість масштабуватися і має можливість реалізовуватися вже вкотре, вже втретє. І у цій вступній частині я б хотіла би дещо детальніше розповісти, власне, про те, з чого все починалося, а також про те, як буде виглядати наш формат співпраці в межах «Сафарі для громад 2021». Все починалося з 2019 року. Як ви можете бачити на екрані, концепцію «Сафарі для громад» було розроблено лабораторією інноваційного розвитку при ООН у 2019 році. І, власне, тоді з'явилася як ідея проєкту, а також основний інструментарій. Вже восени 2019 року вперше відбулося «Сафарі для громад» у Києві. 5 команд, які пройшли навчання в офлайн-форматі, надихнулися природоорієнтованими рішеннями, дослідили частину міського простору та запропонували певні ідеї щодо того, як можна його вдосконалити. І, власне, завдяки першому сафарі з'явилися компостер на житньому ринку, з'явилася жива стіна на Подолі, а також з'явився перший модуль на набережні. В подальшому стало зрозуміло, що цей проект має певні перспективи і він потрібен громадам, і не тільки Києву потрібен, оскільки викликів, які пов'язані як з наслідками кліматичних змін, так само і з іншими проблемами у українських громад надзвичайно багато, і було поставлено за завдання про те, як можна масштабувати власну цю ідею на інші громади. Але у 2020 році трапився ковід. І ковід став таким своєрідним викликом для того, як можна було б оновити, переглянути, переоцінити концепцію сафарі для громад і що з нею загалом можна зробити з точки зору подальшого розвитку. У 2020 році до цього проекту долучилися ми, громадська організація «Плато», разом з колегами з Фонду захисту біорізноманіття України у Білій Церкві ми тестували оновлену модель сафарі для громад у 2 містах – у Львові і безпосередньо у Білій Церкві. І, власне, завдяки адаптованому такому формату, коли учасники з одного боку мали можливість пройти навчання в онлайн-форматі, а з іншого боку долучитися до міських прогулянок, дослідити детальніше міський простір, розробити певні ідеї і якби втілити деякі з цих прототипів у реальність, нам вдалося доопрацювати цю методологію. І фактично станом на кінець минулого року у Білій Церкві вдалося реалізувати першу смугу біорізноманіття, а ми з командою, з однотувцями продовжуємо також втілювати ідею переосмислення і озеленення простору перед продовольчим банком «Тарілка», який розташований у Львові. Важливим інструментом, який нам вдалося втілити і який я зараз хотіла, мабуть, по-доброму прорекламувати в якості помічника для кожного з вас, це чат-бот «Сафарі для громад», який розміщений на платформі Telegram. Я заохочую кожного з вас і кожного з вас подивитися на те, як виглядає цей додаток, тому що він насправді хоч є дуже простим в користуванні, але в той же час містить набагато, дуже багато корисної інформації, власне, про природоорієнтовані рішення, про проблеми, які ми повинні помічати, повинні ідентифіковувати в міському просторі на щодень і повинні вирішувати ці проблеми. Тому так само заохочую вас використовувати цей інструмент. Він має доволі розширений функціонал, в тому числі дозволяє позначати окремі проблемні ділянки вашої громади, звертати увагу однодумців на те, що ці локації, ці простори можуть бути переосмислені з точки зору використання природоорієнтованих рішень. І це
така перша вступна частина, ретроспективний блок, але зараз хотілося б також поговорити про ті можливості і ті особливості, які підготували ми з командою для вас в межах Сафарі для громад у 2021 році. І тут важливо наголосити на тому, що ці можливості є спільними, загальними для усіх, а також є ті можливості, які будуть стосуватися виключно команд. Під час реєстрації до участі в цій програмі ви звернули увагу на те, що можна було б зареєструватися до індивідуальної участі, а також можна було зареєструватися до командної участі. Отже, про спільні можливості. Спільна можливість для усіх – це, власне, навчання, яке триватиме з 19-го, тобто від сьогодні, від понеділка, до 23 липня, до п'ятниці. Щовечора о 19-й годині ми будемо з вами зустрічатися тут, на платформі Zoom. До нас будуть долучатися різноманітні експерти, які будуть ділитися своїми знаннями та досвідом у частині планування просторів, у частині пармакультурного дизайну, у частині дизайн-мисленню, у частині використання партисипативних інструментів, а також пошуку ресурсів, які б допомогли вам реалізувати та втілювати ваші мрії, ваші бажання, які стосуються природоорієнтованих ідей, з набагато більшим потенціалом. Так само я хотіла б вас поінформувати і наголосити на тому, що щодня, на наступний день після нашої зустрічі, вранці ви будете отримувати від нас інформаційний емейл, в якому будуть зібрані матеріали, які стосуються тієї чи іншої лекції, тобто буде проводитися запис нашої події, будуть додані презентації від спікерів, а також інші роздаткові матеріали, які покращать ваше засвоєння матеріалу. А також до цього листа ми будемо додавати Google-форму, в якій будуть зібрані запитання у форматі тестування. Кожен з вас для того, щоб успішно завершити цей курс та отримати в результаті сертифікат про його успішне завершення, повинен буде пройти 5 тестувань за результатами кожного із змістовних модулів. Ми даємо вам в якості дедлайну 28 липня. До 28 липня, до середи, ви повинні будете пройти ці всі тестування. В залежності від того, як кому зручно, хтось може проходити тестування одразу, на наступний ранок, хтось може відкладати все там на вихідні, наприклад, але пам'ятайте, що це потрібно зробити не пізніше, ніж 28 липня, для того, щоб ми встигли опрацювати ваші відповіді та підготувати сертифікати для вручення. Ну і останньою нашою зустрічю, яка повинна відбутися в межах цього циклу, буде зустріч 31 липня, в межах якої ми, власне, будемо нагороджувати всіх, хто успішно пройшов навчання, цими сертифікатами, сертифікатами Safari амбасадорів. Так само спільною можливістю для усіх є можливість отримати консультації. Консультуватися з нашими експертами можна і потрібно, всі вони надзвичайно обізнані в тих темах, в яких працюють, а також максимально відкриті до діалогу з кожним та з кожною з вас. Тому я закликаю не нехтувати цією можливістю. Щодня після змістовного модуля, після такої теоретичної частини, у нас буде блок питань та відповідей. Тобто в цій частині ви вже можете рефлексувати, ділитися досвідом, задавати уточнюючі питання, словом, використовувати можливість поспілкуватися з експертами, а так само у вас буде можливість поставити запитання до експерта в індивідуальному форматі завдяки заповненню спеціальної окремої Google-форми, яку ми так само вам надішлемо на ваші електронні адреси. Ну і так само про те, що я вже згадувала, у нас є можливості не для усіх, а можливості для команд. Цього року, як і минулоріч, Safari у повному циклі буде реалізовуватися у 5 громадах. Це міста Рівне, Полтава, Кропивницька, Хмельницький, Червоноград та Мирноград. І ми, власне, наголошуємо на тому, що серед нас є ті учасники, які реєструвалися до командної участі. Окрім навчального блоку, який триває з понеділка по п'ятницю, ви матимете можливість у суботу, 24 липня, відвідати так зване полювання, зустрітися з місцевим експертом, пройтися місцевими маршрутами та дослідити проблеми, які притаманні безпосередньо вашим громадам та рішення та пошукання
шукати рішення, які б могли би бути ефективними, максимально ефективними в якості відповіді на ці проблеми. 27 липня ми запрошуємо команди на додаткову зустріч у форматі «Сафарі кави». Сюди ми також запрошуємо всіх наших експертів, з якими ви встигнете познайомитися впродовж цього тижня, і які будуть надавати точкові індивідуальні консультації щодо того, як покращити, як вдосконалити безпосередньо ваші проекти. 29 липня ми зустрічаємося з вами у межах такої тестової сесії, яку називаємо умовно «Перед захистом». В межах неї будемо покращувати ті ідеї, ті пропозиції, які ви хочете виносити на змагання, на конкурсний етап. І 31 липня відбувається наша фінальна зустріч, під час якої ми заслуховуємо презентації від команд, які працювали впродовж 2 тижнів над вдосконаленням своїх проєктних ідей. Ми визначаємо переможців за допомогою нашого кваліфікованого експертного журі, а також нагороджуємо переможців. Як ви знаєте, що призовий фонд нашого сафарі в межах цього року складає 60 тисяч гривень. Так. Ну і є ще 2 технічні нюанси, на яких я хотіла би наголосити. Перший нюанс – це все-таки краще, якщо слухачі будуть зам'ючені, так, тобто будуть стежити за вимкненим мікрофоном. У вас обов'язково буде можливість взяти слово, долучитися до діалогу у форматі, коли це буде передбачено нашими модераторами. А також я заохочую всіх, у кого виникають певні ідеї, певні думки, певні коментарі, певні запитання у процесі прослуховування теоретичного матеріалу, записувати їх в спільний чат, і ми обов'язково будемо до них повертатися у межах того блоку, коли у нас буде спеціально відведений на це час. Це, мабуть, всі технічні деталі від мене. Якщо у вас немає якихось уточнюючих загальних організаційних запитань, то я буду передавати слово своєму колезі та бажаю всім провести ці дні з максимальною користю, максимально використати для себе можливість навчитися чомусь новому, дізнатися про щось нове в контексті природоорієнтованих рішень і не тільки, а також бажаю вполювати якомога більше проблем та втілити якомога більше природоорієнтованих рішень для своєї громади. Супер. Добре, я дуже дякую Анжеліці. Ну і будемо переходити до змістовного блоку сьогоднішнього дня. Зараз я буду розповідати про саме кліматичну зміну і про те, яким чином ми можемо адаптовуватися до неї завдяки природоорієнтованим рішенням. І не тільки про кліматичну зміну, звичайно ж, але загалом про ці всі речі. Так, я думаю, що моя презентація видно, мою презентацію. Я не бачу чат, але по ходу, я думаю, там, мабуть, я розповім, а потім будемо вже відповідати на питання і тому подібне. Богдан Марчук запитує, скільки балів потрібно набрати для того, аби отримати сертифікат. Зараз Анжеліка вам відпише, але загалом це 80%, тобто там будемо дивитися, якщо, умовно кажучи, у вас буде 10 запитань по одному балу, то значить вам потрібно на 8 вірно дати відповідь, щоб отримати цей сертифікат. Але там будуть різного формату запитання. Добре, мою презентацію видно, я так розумію, тому будемо розпочинати. Загалом, так як говорили, я представляю теж громадську організацію «Плато». Ми займаємося кліматичною зміною, адаптацією міських просторів, міського простору до кліматичної зміни. Ми самі зі Львова. Ось це фотографія теж нашого першого дощового садка в громадському просторі у Львові. Ми останні 3 роки саме працюємо над цією темою і хотіли поділитися саме своїми якимись такими напрацюваннями, думками впродовж цього проміжку часу. Тому запитуйте, особливо це стосується і команд, і тих людей, які орієнтовані створювати практично природоорієнтовані рішення, реалізовувати в своїх містах, в своїх громадах загалом, в своїх населених пунктах. Ми готові поділитися своїм досвідом, тому що є чимало цікавих нюансів технічного характеру стосовно природоорієнтованих рішень, але, зокрема, вони не такі складні, як можуть здатися на самого початку. І, відповідно, ми працюємо над цим близько 3 років, це теж ми створювали один із дощових садків,
Але загалом, давайте переходити до змістовності. Загалом, якщо говорити про проблеми, які в нашому світі, то, зокрема, можна виділити декілька проблем. Одна з них, які безпосередньо досить активно впливають на наше середовище. Це, в першу чергу, проблема кліматичної зміни. Тобто, та проблема, яка впливає абсолютно на всю нашу планету і яка безпосередньо вийшла з іншої проблеми, з проблеми урбанізації загалом нашого простору, тому що ми знаємо, що стає більше міст у світі, їх уже стає впродовж там останніх 100 років, і відповідно ця проблема, вона за собою несе досить велику ланку негативних моментів, саме які впливають на наше середовище, на наше здоров'я з вами і тому подібне. І от, щоб до них пристосовуватись, потрібно застосовувати певні інструменти, зокрема, природоорієнтовані рішення. Але якщо говорити про кліматичну зміну, то останні близько декількох років, там, наприклад, 5-4 роки, ми досить активно можемо чути серед ЗМІ, в засобах масової інформації, чути такі обличчя, як там Грета Тунберг і тому подібне, і помічати ці всі речі в себе уже безпосередньо, зараз декілька слайдів про це буде, те, що кліматична зміна, вона вже є. Тобто ми не говоримо про те, що вона буде, ми говоримо про те, що вона вже є, і відповідно навіть Генсек ООН, він уже сказав про те, що ми живемо в час кліматичного надзвичайного стану. Тобто так, це вже не поруч із пандемією ковіду, умовно кажучи, ми вже до того мали кліматичний надзвичайний стан. Якщо говорити про цю всю теорію, це буквально декілька слайдів, але їх потрібно засвоїти для початку, що є поняття клімату, є поняття зміни клімату. Коли ми говоримо про клімат, то це багаторічний режим погоди. Тобто, коли ми беремо, умовно кажучи, погода – це те, що ми бачимо в себе зараз за вікном, це йде дощ, це сонце світить, чи щось тому подібне, чи йде град, чи якась буря відбувається – це погода. Коли ми говоримо, беремо статистичні дані, мінімум, умовно, за 30 років, аналізуємо їх і бачимо, що відбувається якась динаміка, десь тепліше стає, наприклад, на 1 градус впродовж цих 30 років або на більше, або навпаки холодніше, то це є фактично цією зміною клімату. Тобто клімат – це багаторічний режим погоди, а кліматична зміна – це коли ми бачимо відповідно зміни в цьому багаторічному режимі погоди. От у нас зараз відбувається підвищення температури, коли там говорять, що не потрібно дати підвищитись на 2 або на 3 градуси нашій планеті, це такі ніби дрібниці, але вони впливають абсолютно на кожне з наших здоров'їв, на наше здоров'я, на наше самопочуття, тому що навколишнє середовище безпосередньо змінюється. І відповідно воно змінюється, і це проявляється в наслідках кліматичної зміни, в тому, що на планеті відбуваються досить масові величезні процеси. Десь стає холодніше, десь тепліше. Тобто ми не стверджуємо, науковці не стверджують про те, що кліматична зміна – це тільки про потепління. Це сприяє тому, що фізика хмар, фізика нашої планети, вона змінюється, і десь це може виливатися в таких, наприклад, ось процесах, як підтоплення. Тобто за досить короткий час, за годину часу, наприклад, може випасти четвертьмісячна норма опадів, і потім, звичайно, колектори, наша система відводу води, вона в місті не підлаштована, в багатьох містах, в багатьох населених пунктах, і потім доводиться плавати на човнах. Це є перший наслідок кліматичної зміни. Це так само шторми, буревії. Коли ми говоримо про це, потрібно згадувати, наприклад, південь України, так Херсонську, наприклад, область, Миколаївську область, коли, наприклад, там 20 років тому або 10 років тому ми могли помітити певні процеси, буревії, які могли відбуватися там раз, наприклад, на 10 років. А зараз ми можемо помічати такі явища, як смерчі, яких раніше не було. І, відповідно, це є наслідком кліматичної зміни. Фізика хмар змінилася, інтенсивність опадів інша зростає. Спочатку великі періоди спеки, а потім різко це все виливається в форматі дощу інтенсивного, граду, або ось таких різних смерчів, в залежності від того, які це регіони, чи біля моря, чи віддаленіше від моря, чи біля гір, чи десь в степовій зоні, і тому подібне. Ну і відповідно це руйнує нашу інфраструктуру, до цього потрібно пристосовуватися. Так само зими в Україні, вони стають непередбачуванішими. Про що йде мова? Про те, що в ідеальній нашій картинці більшості людей зима – це коли сніг, багато снігу, або, зокрема, хоча б сніг та певної міри, і відповідно таким чином ми бачимо цю зиму. Але зараз зима, наприклад, позаминула зима, вона була одна з найтепліших за всі часи спостережень метеорологічних в Україні. І відповідно ми помічаємо саме цю проблему, що спочатку вона тепла, потім наступна зима, ця зима, наприклад, вона досить сніжна відбувається. Тобто це є кліматична зміна, наслідок кліматичної зміни, що клімат, погодні умови, вони є нестабільними. І літо в Україні стає спекотнішим. Так, тобто тут уже питання саме оце підвищення температур.
Зважаючи на те, що в міських великих містах або в менших містах, або в селищах багато є забрукованих територій, відповідно, це все спричиняє міському тепловому острову. Тобто те, що коли температура в місті, вона надзвичайно вища, може бути на 2, на 3, можливо, і більше градусів, ніж на околицях, і через це, відповідно, дискомфортніше перебувати. І от такі великі проміжки спеки, там 2-3 тижні, як зараз у нас відбувалося в Україні, коли всі температурні рекорди билися, ми можемо зрозуміти, що спека, вона стає тривалішою, і вона дає нам більше негативу. Тобто вона впливає на нас в фізичному плані, на наше серце, на якість повітря і тому подібне впливає. І от ми бачимо такі всі проблеми. Проблеми, вони переважно, можемо згрупувати їх такі типи, як погіршення, або загалом якість повітря змінюється, збільшуються масштаби підтоплень в певних регіонах, міський тепловий острів, коли ми говоримо про спеку, так, про те, що щойно поговорили, тобто зростає температура загалом в забрукованих поверхнях, в населених пунктах, які щільно забудовані, забруковані, забетоновані, це збіднюється біорізноманіття. Загалом, коли ми говоримо про кліматичну зміну, потрібно говорити не просто про збіднення біорізноманіття, а можливо і про збільшення біорізноманіття, тому що в певних регіонах це може спонукати до появи нових комах, до появи нових тварин і тому подібне. Але в нашому випадку, в першу чергу, ми говоримо про збіднення, тому що поживні комахи, вони втрачаються, відповідно, ми можемо їх втрачати, і це впливає на нашу продовольчу безпеку в країні, бо вони є запилюючими. І нераціональне споживання – це такий одна з перших причин, але загалом вона впливає на ці всі речі, що вище перераховані, тому що консюмеризм, споживацтво, воно надзвичайно негативно впливає на наше середовище, бо досить часто ми, загалом люди, ми переспоживаємо ці ресурси, ми нераціонально їх використовуємо, і через це дуже багато енергії, загалом фізичної, так і якоїсь іншої, втрачається. Тобто ми втрачаємо той ресурс, який би міг користь принести нашій планеті. Ну і зовсім коротко. Тобто певні є причини, зараз ми про них поговоримо, вони впливають на нашу оболонку планети, саме парникову оболонку. Вона завжди була, але зараз через надмірну використання певних корисних копалин, нафти, газу, вугілля, спалювання, через науковий прорив і тому подібне, за останні 200 років у нас відбувся надзвичайний прогрес. Ми в технічному плані вийшли вперед, в екологічному плані ми віддалилися назад, тому що викиди в атмосферу таких сполук парникових газів, воно призвело до того, що наша оболонка парникова стала щільніша, і відповідно сонячне проміння, яке мало відбиватись від поверхні планети і в космос знову відлітати в більшій мірі, воно зараз відбивається від внутрішньої оболонки цих парникових газів. І от про те, що ми говоримо, ефект парника, глобальне потепління, але це є причиною кліматичної зміни. От ми й отримуємо те, що фізика хмар змінюється, планета змінюється, і відповідно є різні причини, які на це впливають. Перша причина – це, звичайно, спалювання, енергетика. Так? Тобто, коли ми говоримо про енергетику. Наступне – це транспорт. Надзвичайно багато транспорту, бо ще, згадайте, 100 років тому це могли бути коні, це могли бути якісь воли і тому подібне, там 150 років тому. Зараз же ж у нас може бути по автомобілю, по 2, по 3 автомобілі в родині, там по одному, по 2 автомобілі на члена родини і тому подібне. Але питання в тому, що Україна, можливо, в цьому форматі ще не досягла такого прогресу, але багато країн вже таке мають. Це впливає на клімат. Це розорювання земель, безпосередньо аграрний сектор, коли ми нераціонально поводимося з ним, воно теж спонукає кліматичні зміни. І, звичайно, консюмериз, про який я говорив, це сміття, звалищний газ на сміттєзвалищах і тому подібне. Але це все впливає на нас в таких форматах, тобто фізично може створювати тепловий удар для людей, так, якщо з людиноцентричної точки зору дивиться, загострювати серцево-судинні захворювання, респіраторні захворювання, збільшувати кількість алергії, загострювати захворювання шлунку, це коли ми говоримо про підтоплення, наприклад, то відбувається забруднення води, і ми її не можемо пити, так, тому що ми не знаємо, що там в тій воді плавало, загалом які проблеми і так далі. Ну і зневоднення організму, якщо недостатня кількість води під час спеки. Тобто це все впливає в першу чергу на нас, і ми до цього маємо пристосовуватися. Є два рішення. Ми підходимо до природоорієнтованих рішень. Є два рішення вирішення ситуації загалом. Перше – це боротьба з кліматичною зміною, пом'якшення або мітигація з англійської, коли ми зменшуємо вплив на клімат. Ми менше користуємося ресурсами або раціонально користуємося ресурсами. До цього можна віднести утеплення будівель, наприклад, менше споживання приватного транспорту на противагу громадському транспорті або їзда на велосипеді або ходіння пішки. Це все спонукає до того, що менше в атмосферу виділяється парникових газів, і ми зменшуємо кліматичний вплив на клімат.
А інший процес – це той, який ми вже маємо використовувати, зокрема. От парадигма останніх 10 років в кліматичному світі змінилася, що спочатку говорили тільки в більшості про пом'якшення. Зараз, коли кліматична зміна, вона вже незворотня, вона вже впливає на нас своїми наслідками, ми говоримо про адаптацію. Це є природоорієнтовані рішення, зокрема, коли ми пристосовуємося до наслідків кліматичної зміни, коли ми розуміємо, що ми не зможемо бурю або смерч якийсь змістити в інше середовище, але водночас ми можемо створити певні умови, які пом'якшать цей вплив. І безпосередньо це стосується не тільки великих держав і великих міст, це стосується конкретної громади, тобто всіх вас, хто є, це стосується ваших подвір'їв, чи то приватних, чи то подвір'їв ОСББ, чи то подвір'їв навчальних закладів, чи то мікрорайонів, чи то районів, чи то міст, тобто це все можна пристосовуватись. І в даному форматі ми доходимо до природоорієнтованих рішень. Це один із найцікавіших, на мою думку, і загалом найможливо дієвіших форматів адаптації до кліматичної зміни і найприродніших, тобто природоорієнтовані рішення – це такий термін, який можна називати ПОР, скорочено, рішення, в основі яких логіка і модель природних екосистем для подолання, в першу чергу, суспільних викликів. Тобто, бачачи певні проблеми, які не тільки пов'язані з кліматичною зміною, але в більшості можуть бути пов'язані, ми можемо реагувати завдяки таких ключикам від природи, природоорієнтованим рішенням. Сам цей термін, він формується останні десятиліття, тобто ці рішення, вони вже є там з 70-х років впроваджуються в світі, а то й раніше були. І ми можемо їх помічати взагалом в історичному проміжку досить часто і багато в різних цивілізаціях, зокрема, якщо так глибше дивитися. Але в сучасному світі це сформувалося останні десятки років, і саме визначення сформувалося там близько 10 років тому, і англійською назвали це Nature-Based Solutions, тобто природоорієнтовані рішення українською. Але цей термін, він то є, але він постійно наповнюється, і кожен з вас, кожна з вас може наповнювати його, тому що він досить такий гнучкий, пластичний, і можна, застосовуючи певні природоорієнтовані рішення, вирішувати чимало проблем, пов'язані з вашою локальною територією, локальною ділянкою. І ПОР, природоорієнтовані рішення, вони в першу чергу завжди суміжні з проблемами. Тобто є проблема, є природоорієнтоване рішення, яке її вирішує. І тепер детальніше давайте перейдемо до того, що може бути вам практично на місцях. Будемо йти від проблеми. Тобто в нас є 7 проблем, які ми розглянемо, і розглянемо по декілька прикладів природоорієнтованих рішень, але я знову ж таки зауважу. Наприклад, проблема аномальної спеки і посухи, вона, ті природоорієнтовані рішення, які в першу чергу стосуються цієї проблеми, вони можуть вирішувати інші проблеми, і ми це зараз наочно побачимо. Аномальна спека і посухи, так, кліматична зміна, тривалі періоди спеки 2-3 тижні, от нестерпні, може бути 30, може бути 32 градуси, 33 якось нещодавно було останній тиждень, і це все впливає на нас. До них потрібно пристосовуватися. Я знову ж таки зауважу, деякі з вас можуть подумати, що ці рішення, вони можуть бути дорогі, але це, зокрема, правда, з іншого боку, це трішки не точно, тому що деякі рішення можуть бути, зважаючи під яким кутом на них подивитися, бюджетними або зовсім безкоштовними, якщо використати тільки свої зусилля і перевикористати інший матеріал, а деякі, звичайно, потребують капіталу вкладень. Ось, наприклад, розглянемо на зелених фасадах і стінах. Наші будівлі, коли ми говоримо про енергоефективність, ми використовуємо зазвичай якісь штучні синтетичні матеріали. В даному форматі можна застосувати природні матеріали для того, щоб охолодити будівлю влітку і теплішою її зробити взимку. Тобто такі фасади і такі стіни, зокрема, як на цьому прикладі з міста Варшави показано, вони здатні це робити. Вони сприяють кращій терморегуляції будівлі. Окрім того, що вони ще естетично створюють досить цікаву річ, тобто вони менше нагріваються влітку, в першу чергу, якщо говоримо про спеку. Вони так само, якщо говорити про такий аспект природній, вони дають затишок для, наприклад, птахів, птахи там можуть гніздитися в них, для комах і тому подібне. Тобто є процес для біорізноманіття, корисна функція. І якщо говорити про технічну складову, то такі речі, вони можуть бути більш бюджетнішими або дорожчими. Якщо ми дивимося на цей приклад, який тут зображено, наскільки я розумію, це і третій пункт, який написано, рослини в контейнерах, це більш за все контейнерне озеленення. Коли, ну, говоримо про такі секції, невеликі секції, які кріпляться на будівлю, вони є більш дорожчими. Тобто це окремі рослини, які поставлені в ґрунт або там на гідропоніці все є, є краплинний полив, і таким чином це можна досягти досить хорошого ефекту за досить швидкий час. Звичайно, найкраще їх застосовувати на невеликих будівлях, але якщо говорити про бюджетний варіант, наприклад, для багатоповерхівок і тому подібне, для навчальних закладів і так далі, то можна застосовувати в'юнки рослини. Вони є бюджетнішими і, відповідно, їх садять внизу,
роблять для них умовно, можна робити сітку для того, щоб вони краще плилися. Це може бути різного типу виногради, виноград п'ятилисточковий, дівочий чи вічий, який на присосочках там може по фасаду повсти. Так само можна використовувати плющ, але виноград швидше росте, ніж плющ. З нашого досвіду виноград може до 5 метрів за сезон з весни до осені виростати. Це досить продуктивно. І відповідно, а то й більше може бути, відповідно можна застосовувати такі речі. Тобто перше рішення – це зелені фасади і стіни, створює терморегуляцію, затінює і не дає будівлі нагріватися, взимку навпаки може робити її теплішою. Це перше рішення стосовно спеки. Наступне – це те, що зараз нам необхідно було в першу чергу – це зелені перголи, тобто такі навіси озеленені, які ми можемо застосовувати навіть в громадських просторах. Є такі приклади в світі, теж досить бюджетне рішення, теж використовуємо вінки рослини. Вони потребують користь в тому, що вони можуть на 3-7 і навіть більше градусів, на 10, на 12 градусів знижувати температуру, яку вони затінюють тієї локації, яку вони затінюють тієї поверхні. Люди можуть там розміщуватися комфортно. Це можуть бути, наприклад, над громадськими просторами чи поруч з зупинками і тому подібне. Такі речі робити ще в парках на період тривалої спеки. І вінки рослини потребують сезонного догляду. Ну, це стосується підрізання і, звичайно, там певного, можливо, підливання і так далі на момент, коли вони починають рости. Тобто це перша проблема – спека, і ми розглянули лише два рішення. Їх є безліч, і ви в чат-боті, наприклад, можете їх більше побачити, і матеріали додаткові ми вам надішлемо. Але питання в тому, що це ті рішення, які не тільки для спеки стосуються, так, буду завжди на цьому наголошувати, а можуть стосуватися інших проблем. І от зараз ми розглянемо на інтенсивних підтопленнях, от коли заливає місто, ми розуміємо, що цей процес, він потребує багатого капіталовкладення для того, щоб оновити інфраструктуру, каналізацію зробити дощову і так далі. Але знову ж таки цю проблему можна пом'якшити завдяки природоорієнтованим рішенням. Підходить, наприклад, дощові садки. Це ті речі, які локально можна встановлювати біля будь-яких будівель. Вони можуть бути в контейнерах, як тут, бетонних, як з міста Гданськ, наприклад. Перепрошую, Гдині в Польщі, на півночі Польщі це зроблено. Вони можуть бути з дерева, вони можуть бути в землі, наприклад, зроблені. Тобто можуть в контейнерах, можуть в землі бути зроблені, але це спеціальне нашарування. Відповідно, там є щебінь, пісок, це все створює дренажну систему, є водовідвід. Ці рослини, як звичайна клумба виглядає, але до них, якщо ви можете побачити, ось сині є труби, підведена вода з дощівка саме з даху. І відповідно ця вода не підливає фундамент, вона використовується цими рослинами, рослини їх поглинають, і таким чином є користь. У нас є красива клумба, яка поглинає надлишок води. Тобто, чим більше ця клумба така з дренажною системою, тим краще, але вони потім, чим більша така клумба, тим вони можуть бути іншої форми приймати. Це не дощові садки вже будуть, а, наприклад, дощові траншеї, чи канави, чи парки-басейни, але вони економлять витрати на поливі води, тому що воно акумулює цю воду, воно повертає її до екосистеми, і найважливіше, ми економимо кошти, особливо в тих населених пунктах, де каналізації немає окремої для дощової води, а є загальна каналізація, от наші відходи життєдіяльності і вода дощова, воно все може потрапляти в одну трубу і йти на очисні споруди. Навіщо це робити, якщо вода – це цінний ресурс? Ми можемо її тут же ж використати на місці, ми не будемо платити за постачання цієї води, ми не будемо платити за очистку цієї води на очисних спорудах, тому що ми її тут же ж на місці використаємо. Тобто це надзвичайно раціональна річ. І якщо ми повернемося і подивимося на інтенсивні підтоплення, тобто це наша проблема, ми можемо зрозуміти, що не тільки інтенсивні підтоплення це ПОР вирішує, воно так само допомагає і зволожити простір під час періодів спеки і додатково дати користь біорізноманіттю. Тобто взагалі пори, вони унікальні в тому, що вони комплексні. Якщо говорити про наступну річ, дощові канави, це теж схожий формат дощового садка, але це така своєрідна проникна система, яка може більше води поглинати. От вони можуть до 90, навіть і 100% можуть поглинати, але в залежності від того, де це розміщено, чи там не випаровується вода, чи можливо додатково потрібно в каналізацію надлишок води зливати. Але загалом це великі дренажні системи, вони, зокрема, застосовуються на півночі Європи, в Нідерландах, на півночі Німеччини і так далі. Але для України вони надзвичайно зараз стають актуальними, зокрема і в прибережних зонах, і в таких містах, як Львів, Київ, коли ось зараз підтоплення відбувалося сьогодні в Києві, так, якщо не помиляюся, відбулося надзвичайно потужне підтоплення зранку, злива. Тобто ці всі речі, вони не позбудуть нас проблеми, але вони можуть локально зменшити цю проблему, щоб не затоплювало наші, наприклад, будинки, підвали, ми можемо зробити такі речі, відводити це все і тому подібне. Так само можна говорити про проникні поверхні. Тут їх немає зараз, але ви можете з ними детальніше ознайомитися в чат-боті.
Це ті речі, коли ми робимо, наприклад, доріжки схожого формату, дренажні доріжки, які є проникними. Ми не викладаємо фемплиткою або не заливаємо бетоном чи асфальтом доріжку, ми робимо її проникною, щебеню, чи, перепрошую, там, з гранвідсіву, чи з якихось інших природних матеріалів. І таким чином ми створюємо те, що вода тут же ж на місці максимально поглинається в ґрунт. Це те, що потрібно, це те, що сама природа говорить, це мені потрібно для наповнення водоносних горизонтів. Тому що, окрім всіх видимих проблем, у нас іще одна величезна проблема – це зменшення води. Тобто на водоносні горизонти, коли особливо є дуже тепла зима, мало води, мало снігу, водоносні горизонти, тобто підземні води, вони не наповнюються водою. І відповідно потім рослинам, там відповідно потім в колодязях зникає вода, немає з чого живитися цьому всьому, ні людям, ні рослинам. І відповідно це є величезна проблема. Тому щоб цього уникнути і сприяти наповненню водоносних горизонтів, саме такі дощові канави, дощові садки і тому подібне можна робити. Саме про дощові оці біодренажні системи, їх називають, ми можемо радити, зокрема, з Плато. Ми їх такі робили речі, ми розуміємо, вже набили декілька разів гуль собі, але загалом ми розуміємо, що це дуже корисна річ і потрібно їх робити. Вони досить бюджетні, якщо говорити про, ну, власне виробництво. Наступна проблема, тобто в нас була спека, в нас було підтоплення, в нас є забруднення повітря. Досить актуально, зокрема, для таких вугільних регіонів, для промислових регіонів і так далі. Ми можемо використовувати певні рішення. Це, зокрема, це рішення, воно і корисне буде для всіх міст, там, де є багато автотранспорту, наприклад, це різнотрав'я або лучні трави, по-різному їх можна називати. Ця тема вже декілька років піднімається в Україні в різних містах, створюються різні петиції, але поки що ми не дійшли до певного результату, але ми впевнені, що спільними зусиллями ми зможемо натиснути на цю всю систему і спонукати місцеву владу, зокрема, менше скошувати і сіяти різнотравні газони. Не звичайні газони з зеленою красивою травичкою, а цікаві різнотравні газони, які дають користь і біорізноманіттю, які так само, якщо ми говоримо в контексті саме проблеми повітря, та воно спонукає, от проблема забруднення повітря, воно спонукає очищення повітря, тому що ці рослини, вони постійно ростуть, вони потребують менше догляду, менше поливу, полив потрібен тільки на момент висівання, і є багаторічні трави, тобто ми їх можемо тільки підсівати, або мінімально доглядати і отримувати максимум користі. Ну, зокрема, це надзвичайно красивіше, коли ми бачимо таку картинку в місті, ніж голі газони викошені під нуль, або газон мінімальний, який все одно викошується і потребує там 15-20 разів поливу в рік, підстригання і тому подібне. Звичайно, ми не говоримо про те, що скрізь треба таке робити, але хоча б біля доріг, біля якихось зон, де менше людей ходить, це все можна застосовувати в скверах, обмежовувати це все, тому що це надзвичайно важлива річ, вона навіть теж економить кошти. Тобто навіть на подвір'ях навчальних закладів, обмежовуючи це все, можна таке робити біля ОСББ і так далі, навіть в приватному секторі. Це досить цікава річ. Якщо вам цікаво, то в нас є, зокрема, ми з Плато навесні розробляли посібник різнотрав'я поруч. Там, зокрема, описано, розписано міфи, як з міфами боротися стосовно там кліщів, стосовно алергії і так далі. Тобто є різні рішення стосовно цього. І стосовно методики, як посіяти різнотрав'я, які є приклади методик підходу до посівання і який догляд, скільки це може коштувати і тому подібне. Тобто це все є в мережі, можна шукати і можемо навіть надіслати вам це. Дерева. Якщо говорити про якість повітря, то ми не можемо звернути увагу на дерева. Дерева в різних угрупуваннях. Тут йдеться мова про те, що дерева, якби тут зображено одне дерево, але загалом ми розуміємо, вони можуть бути в форматі скверу, кишенькового парку, якогось лісосмуги, лісопарку, парку і так далі, в різних форматах. І це надзвичайно унікальне рішення, яке є теж природоорієнтованим, як зрозуміло. Окрім того, що воно очищує повітря від там твердих частинок, від шкідливих інших сполук, воно, зокрема, і бореться проти спеки, дає тінь. Воно так само продукує кисень. Тобто це надзвичайно корисна функція, воно так само поглинає воду і тому подібне. В залежності від того, який тип дерева ми посадимо на певній локації, ми можемо більше поглинати води з ґрунту або навпаки затримувати воду і так далі. Тобто це надзвичайно корисна річ, про яку не забуваємо. Але з нею ми безпосередньо всі знайомі.
і вона досить потрібна. Ще одна проблема, про яку досить часто не говорять в наших містах, окрім спеки, підтоплення, якості повітря і тому подібне, це ще шумове забруднення. Воно напряму, може, і не стосується до кліматичної зміни, але стосується до урбанізації. Наші міста, наші населені пункти, селища, села, навіть там селища міського типу і так далі, вони надзвичайно, містечка, вони впливають під цей вплив. Чим більший населений пункт, чим більше промислових об'єктів, чим більше якихось будівництв, які надзвичайно потрібні нам, але вони створюють всі шум. І це впливає на нас, на наш психоемоційний стан. Природоорієнтовані рішення можуть вплинути на це і пом'якшити цей шум. В першу чергу це можуть бути зелені колії. Коли ми говоримо про це, зелені колії знижують вібрацію. Звичайно, в якихось маленьких містечках не може бути трамваїв, але це не означає, що їх не потрібно застосовувати, загалом десь думати, де їх можна застосувати, адже вони очищують повітря, поглинають воду, поглинають пил, продукують кисень і тому подібне. Це досить цікаве рішення і зменшує шумове навантаження, вібрацію. Це так само живоплоти, їх можна скрізь застосовувати. Це хороша практика, яка, можливо, в багатьох населених пунктах вже забулася, але це досить корисна річ, тому що це може поглинати до 8, навіть більше децибел, сидячи за таким живоплотом. Це реально як така жива стіна захисна в звуку, додатково затінюється простір, додаткове місце для птахів і комах можуть розмножуватись там і тому подібне. Тобто це рішення досить корисне і його, звичайно, можна скрізь застосовувати, чи в приватному секторі, чи біля ОСББ, знову ж таки буду говорити, чи біля навчальних закладів і тому подібне, чи в будь-якому громадському просторі, тому що це природнє, досить відносно економний формат і природній формат обмежовування простору. Їх можна зробити будь-якого формату, можуть бути метрового розміру, ширини метрової, можуть бути, як тут зображено, там і 3 метри висотою і тому подібне. Це досить хороше і цікаве рішення, про яке не потрібно забувати. Ще одна проблема, про яку ми теж не дуже звертаємо, можливо, увагу саме так в дослідженнях, зокрема, там більше увагу звертають урбаністи, там як наша організація, як CEDOS, які досліджують подібні теми, це неохайність міських пейзажів. Ми маємо всі на це звертати увагу, тому що чим більш забрукованіше місто, яке більше дає тепла нам, яке впливає на нас, воно так само і впливає на психоемоційний стан наш. І природоорієнтовані рішення здатні це змінити. Зокрема, є зелені дахи. Це рішення, яке може здатися більш дорожчим, ніж попереднє, і воно потребує більш кваліфікованішого підходу. Але загалом потрібно розуміти, що такі в ідеальному форматі це дійсно дороге рішення. Має бути нова будівля для того, щоб витримала навантаження, тому що старі будівлі можуть не проєктуватися під такі речі. Але загалом можна так само і локальне контейнерне озеленення робити на дахах, і воно буде бюджетнішим, ніж ось таке, як ми зараз бачимо. Але до що мова? Про що мова? Про неохайність міських пейзажів. Завжди цей приклад говорю. Виходимо ми з якогось там умовно свого 6-7 поверха будинку, квартири, дивимося на балконі зранку, а навкруги все забетоновано. Мінімум зелених насаджень, стіни будівель не кольорові, а просто сірі. Це безпосередньо впливає на нас. Місто має задумуватися про це, особливо, якщо в нас сьогодні є, я знаю, що в нас є представники муніципального сектору, органів місцевого самоврядування. Це безпосередньо має розглядатись на рівні місцевого самоврядування, тому що чим більше зелених зон, чим більше таких природоорієнтованих рішень, зокрема, як зелені дахи на якихось там умовно котельнях з пласкими дахами, чи навчальних закладах, чи інших закладах, і чим більше люди їх будуть помічати, чим більше яскравіше місто в такому форматі буде ставати, тим продуктивніше люди будуть. Тому що зранку, вийшовши над балкон, бачимо сірі будівлі, воно на нас впливає, ну, не те, щоб негативно, але як зазвичай впливає, не досить продуктивно може впливати. А коли ми виходимо зранку і бачимо це буяння різнотрав'я, бачимо зелені дахи, бачимо зелені фасади, бачимо, що все буяє і говорить з нами, пташки літають, емоційний стан людини, він підвищується, відповідно, продуктивність підвищується. І такі люди безпосередньо до міського бюджету дають більше, як говориться, там ПДФО, так і тому подібне, тобто більше податків, більша продуктивність, більший виторг, економічна складова. Тобто навіть природоорієнтовані рішення в такому контексті, вони можуть спонукати до економічної стабільності, економічного розвитку населеного пункту, тому що люди будуть щасливіші, індекс щастя буде зростати і тому подібне. Ну і, звичайно, зелені дахи – це в першу чергу теж дуже хороше рішення поглинання води, але знову ж таки потрібно кваліфіковано підходити до їхнього створення і обслуговування.
І неохайність міських пейзажів – це кишенькові парки, можуть бути маленькі скверики і тому подібне. Якщо ми відновлюємо якусь територію між декількох будинків, якась була захаращена, використовуючи, слугуючи інструментом теорії розбитих вікон, коли ми змінюємо щось, що було вже давно розбите, захаращене і тому подібне, ми його відновлюємо, то це спонукає теж до якогось такого спільнотворення. І користь в тому, що, наприклад, є офісні поруч будівлі, а до найближчого парку, наприклад, в центрі міста, там потрібно 10 хвилин пішки йти або 15 їхати хвилин на громадському транспорті або на машині, то це, звичайно, складно. А тут, коли людина може вийти з свого офісного приміщення, під час обіду пообідати в такому кишеньковому парку серед зелені, зрозуміти, як поспілкуватися з кимось, це теж впливає на продуктивність містян і на економічну складову цього міста. Ну і, звичайно, такі простори слугують прикладом ощадливого використання простору, загалом території, локацій, тому що це можуть бути, в першу чергу, як я говорив, захаращені території, ми можемо їх відновлювати, ревіталізувати і таким чином показувати, що на маленькій ділянці, я впевнений, що в кожному місті, населеному пункті наших є багато таких ділянок, невеличких, захаращених, десь там сміття лежить. Ми можемо їх очистити, відновити, створити невеличкий скверик, кишеньковий парк. І це буде вже природоорієнтоване рішення, яке даватиме багато користі для навколишнього середовища. І ще дві проблеми, якщо не помиляюсь, нас залишилось. Нераціональне ресурсоспоживання. Про відходи загалом ми дуже часто говоримо. І зараз, зокрема, у Львові от відкрита перша муніципальна станція компостування органічних відходів. Хто не знав або знав, запрошуємо повідвідати її. Це досить цікаве рішення для міста, тому що відходи не вивозяться на сміттєзвалище, органічні відходи, харчові, садові, а компостуються і створюється компост. Якщо в кого такого немає в містах інших, то можна застосовувати громадські компостери, створювати біля ОСББ є приклади, в приватному секторі, в навчальних закладах, в дитячих садках, наприклад, у нас є приклад теж такого рішення, коли ставили компостери в дитячих садках і з їдальні виносили, компостували ці речі. Є різні типи компостерів, але загалом вони всі спрямовані на те, щоб дати рядючий субстрат, цінний ресурс, компост, який ми можемо використати і для домашніх, внутрішніх, для квартирних квітів, для таких квітів і загалом для підживлення зелених насаджень на території, тій території, якою ви опікуєтесь, для підживлення дерев, кущів і тому подібне. Ну і, звичайно, вони заощаджують кошти на вивозі сміття. Ми не маємо платити за органіку, щоб її кудись вивозили і викидали спільно, змішували загальними відходами, а ми її перетворюємо в цінний ресурс. Раціонально? Раціонально. Ще одна річ – це публічні городи. Ми знаємо, що в нас навіть є команда, яка зареєструвалася, яка створювала подібний городик на даху навіть. Це досить цікаве рішення. Але такі речі мають бути в кожному місті, в кожному населеному пункті України. Вони надзвичайно цінні в тому форматі, що вони вчать в першу чергу і дітей, але й деяких дорослих цінувати вирощену продукцію. Досить часто діти, ну, можливо, не діти, думають, що наша продукція вирощена десь там умовно, не знаю, от взяли і виростили, і якось створили, і все. І вона зробилася. Її ми можемо зробити багато, і її не потрібно цінувати. Але продукцію треба цінувати, і відповідно такі публічні городи, вони привчають людей цінувати те, що вони мають, те, як воно вирощується, тому що, наприклад, люди бачать, діти бачать, зокрема, що це може вирощуватись один огірок, там 2-3 місяці, наприклад, або інша якась культура. І вони розуміють, що це велика праця виростити його, а потім просто викинути, не доївши його десь, щоб він там згнив, і викинути, це не досить цінно. Тобто такі речі вони привчають цінувати ресурси. Безпосередньо можуть забезпечувати продукцію окремій групі людей. От, наприклад, умовно є якийсь продовольчий банк у вашому місті, або група людей, яка збирає їжу для соціально вразливих груп населення, там для пенсіонерів, які не можуть себе забезпечити, чи для там безхатченків, людей без дому і тому подібне. Можна створювати такі публічні городи, спільними зусиллями можна вирощувати продукцію, частково давати цим людям, щоб вони харчувалися нею, і залучати їх до вирощення цієї продукції. Або, наприклад, як є приклади, в дитячих садках ставлять теплиці, публічні городи роблять, як це раніше було, наскільки мені відомо, я не наскільки пам'ятаю ці всі речі, тому що я не жив там в 80-х, 70-х роках, я народжений в 90-х роках, але, зокрема, говорили про те, що ще в 80-х, 70-х і раніше були публічні городи загалом при дитячих садках. Тобто такі території були, які засаджувалися. Зараз вони залишилися в більшості випадків, тобто їх можна відновлювати і таким чином створювати користь для цього ж дитячого садка, замінюючи раціон корисними свіжовирощеними продуктами, фруктами і так далі, там,
огірками, помідорами і тому подібне. Тобто це досить хороша річ. Ну і, звичайно, спостереження. Можна спостерігати за тим, як це все виростає, привчати дітей до цінування продукції. Остання проблема – це зменшення біорізноманіття. На цьому будемо переходити до запитань-відповідей. Це проблема, про яку досить часто забувають, але вона надзвичайно важлива, тому що вона впливає загалом на всіх нас, на нашу продовольчу безпеку. Створюючи, наприклад, будиночки для комах, вони можуть бути різного формату, будиночки для їжачків, будиночки для кажанів, будиночки загалом для біорізноманіття, вони сприяють тому, що корисні комахи, зокрема, якщо про будиночки для комах говорити, вони слугують продовольчій безпеці громади в тому форматі, що вони можуть бути запилювачами або з'їдати якісь шкідливі комахи. Там сонечки можуть з'їдати якісь інші тип комах і слугувати користю, оси, бджоли і тому подібне. Тобто ці всі речі, вони мають бути в природі, і природа сама має врегульовувати популяції цих особин. Якщо ж, відповідно, ми створюємо такі речі, як будиночки для комах, ми створюємо житло для цих комах, і, відповідно, ми збільшуємо їхню популяцію, і все врегулюється в природі. Застосовуючи пестициди і тому подібні різні там проти комах, проти рослин якісь засоби, ми, відповідно, знижуємо їхній рівень, і якщо там навіть є певні дослідження, якщо популяція комах, там бджіл, наприклад, чи ос, вона зміниться там наполовину впаде в світі, то до певного моменту ми прийдемо до краху нашої продовольчої безпеки, бо нам не буде, що природнього формату не будуть запилюватися ці всі речі. На це на ціни на продукти вони надзвичайно зростуть. І тому такі маленькі речі, але масштабно по громадах, можуть впливати позитивно на різноманіття. Перепрошую, вже голос сідає. І останнє рішення на сьогодні, але не всі, що є, це на повалки для тварин. Досить просте рішення, але яке надзвичайно впливає теж на наш психоемоційний стан, на загалом стан наших домашніх улюбленців і тому подібне, і диких птахів, наприклад, і тварин, які бігають по наших вулицях, наших міст. Ми про них теж маємо піклуватися. В періоди спекотні, надзвичайної тривалої спеки, ми маємо піклуватися і про них, наливаючи їм воду. Ось таке рішення є цікаве в Житомирі. Відповідно, можна його популяризувати. І це дає нам, теж є, може, цікавим бути об'єктом за спостереження за тваринами, за птахами, тому що досить часто там якісь сороки, білобоки, голуби і тому подібне теж п'ють цю воду, і кому цікаво спостерігати, займатися бірдвочингом, можуть спостерігати саме таким чином за ними в такі тривалі періоди спеки і підтримувати їх. Я хочу подякувати вам за те, що ви мене вислухали, і сказати про те, що я готовий, сподівався досить так швидко і змістовно це все розповісти, щоб не розтягувати. Скажу, що є багато рішень, які є в чат-боті, будь ласка, подивіться, і в тих матеріалах, які ми вам надішлемо. Вони не всі, поки що для нас відомі, і такі найбільш ті, що ми популяризуємо, є близько там 2,5-3 десятків, але їх надзвичайно більше, просто певні можуть не застосовуватися, не знайти застосування в нашому регіоні, на території України, але загалом вони досить цікаві і тому подібне. Тому наразі я буду закінчувати, можливо, у вас є запитання-відповіді, ми можемо навіть поспілкуватися в форматі, щоб ви запитання задавали, і я б відповідав, тобто голосом можете говорити про це, піднімайте, будь ласка, руки, це наші контакти, можете теж знаходити нас в соцмережах і дізнаватися детальніші речі. Будь ласка, в кого, я так розумію, тут вже були запитання і, мабуть, відповідали вже, Анжеліка допомагала відповідати на них. Можливо, хтось підніме руку і хоче задати безпосередньо питання конкретне по цих природоорієнтованих рішеннях. Попередньо скажу, що це не все, це якби загальні речі. Ще в нас буде тиждень, де ми детальніше про них будемо дізнаватися і дізнаватися про те, як такі речі робити в містах. Чи є запитання? Юра Цибух, якщо правильно. Будь ласка, говори. Так, правильно. Добрий день. Дякую за дискусію, за вашу лекцію. Мене добре чути? Так, у мене таке запитання, як впливають кондиціонери і системи кондиціонування в містах на клімат в містах і на зміни, і загалом так, на зміни клімату? Дякую. Це дуже хороше запитання, воно досить важливе. В першу чергу це стосується енергетики, да, і мітигації. Тобто
якби впливу пом'якшення на клімат, на сам клімат, це вже не адаптація. Самі кондиціонери і системи кондиціонування, ми можемо говорити навіть і про такі речі, як там холодильники, зокрема, та не тільки кондиціонери, загалом все, що нам створює якесь або тепло, або холод, воно негативно впливає загалом на кліматичну ситуацію в світі. Тому що є певні речовини, які в них застосовуються, і безпосередньо, в першу чергу, потрібно говорити про те, що ці всі засоби, вони споживають енергію. Енергія в більшості випадків у нас зараз у світі, вона створюється з викопного палива, нафта, вугілля і газ. На відновлювані джерела енергії ми переходимо, але це відбувається досить поступово і відносно повільно, ніж з іншими форматами, особливо коли говорити про Україну. Тому ці всі системи кондиціонування, вони досить негативно впливають на наше середовище. Тобто ми не говоримо про те, що від них потрібно відмовлятися, мова просто йде про те, що їхня надзвичайно велика кількість, вона створює надзвичайно потужний вплив на кліматичну ситуацію, на клімат загалом планети. І тому, якщо ми будемо знаходити рішення, є, до речі, природоорієнтовані рішення, такого рішення ще немає в чат-боті, і це, до речі, момент для вдосконалення, ми будемо його вдосконалювати. Але от навіть Оксана Удовик, яка на початку виступала, про проект розповідала, давала таке вступне слово, вона нещодавно поширювала в групі, в яку ми вас запросимо, це інновації від природи, таке рішення природні системи кондиціонування. Тобто, коли є там з бамбуку або з якихось речей зроблені такі стінки, по яких стікає вода, і відповідно воно охолоджує простір навколо. Тобто такі речі про те, що я говорив, якщо в історичному проміжку подивитися, природоорієнтовані рішення, вони вже були давно, тобто вони ще й в Єгипті були застосовувалися, в якихось там умовно Месопотамії і тому подібне. Тобто це все є, просто нам потрібно їх згадувати, відновлювати і застосовувати. Тобто стосовно кондиціонування, це в першу чергу ось таке рішення. Ну, але загалом, якщо говорити, все, що споживає електроенергію, якщо ми нераціонально ним користуємося, там, умовно кажучи, включили кондиціонер і відкрили вікна, то зрозуміло, що користі від цього ніякої не буде, це ще гірше. Та? Тобто, якщо ми застосовуємо такі речі, то потрібно чітко до інструкцій застосовувати, щоб воно давало користь. Закривати вікна в будинку, там, зашторювати, включати кондиціонер, тоді максимально ефективно воно буде застосовуватися. Так само і автомобілі, і тому подібне. Можливо, ще є запитання. У нас було запитання про різнотрав'я, правильно? Цікаво, чи є дослідження щодо різнотрав'я, що сіється саме на міських газонах? Наскільки воно стало корисно з різних аспектів? Бо поки завжди мова йде про штучний моногазон чи мавританський, але часто громади в житловому секторі на засів не готові виділяти кошти. Я зараз хочу передати слово Анжеліці, тому що вона в нас досліджує це питання максимально продуктивно, і вона детальніше про це розповість. Так, дякую, Микола, і дякую, Лілія, вам за запитання. Ну, ми якби зацікавилися цією темою близько року тому, і, в принципі, певні знання і практики вже встигли узагальнити і викласти на сторінках нашого посібника різнотрав'я поруч, з яким захочемо вас ознайомитися. Загалом, якби у цього питання поводження, розумного поводження з газонами у містах, є фактично два аспекти. Перший аспект – це доцільність і кратність викошування. Так, ми досліджували, зокрема, приклад Львівської громади і бачили, що в окремих районах викошування здійснюється до 14 разів без врахування будь-яких кліматичних або погодних умов. Технічні завдання з року рік переписуються і не мають нічого спільного зі здоровим глуздом. Плюс до цього всього на це все витрачаються бюджетні кошти, кошти платників податків. Тому ми зараз, власне, адвокуємо цю тему і намагаємося зробити все, що від нас залежить для того, щоб міські правила до огляду за газонами були переглянуті, так, змінилися певні правила благоустрою, і якби на наступний рік ми вийшли вже на такі більш раціональні і збалансовані практики. І другий момент, який пов'язаний, власне, з різнотрав'ям. І тут теж варто зрозуміти те, що не можна і не потрібно прагнути тому, щоб всі наші громади на 100%, так, вони запроваджували різнотрав'я як єдиний вірний варіант щодо того, яким повинен бути газон. При створенні різнотрав'я потрібно зважати на декілька факторів. Перший фактор, який для нас повинен бути цікавий, це, власне, перелік рослин, так, які ми обираємо для висадки. Це повинні бути передусім місцеві рослини, не інвазивні, не запозичені з інших країн, тому що таким чином ми можемо навпаки зашкодити місцевому біорізноманіттю, а не допомогти йому. Другий фактор – це, власне, дослідження місцевих умов, власне, де ми хочемо, щоб було створено різнотрав'я. І цей фактор –
стосується як оцінки природних кліматичних умов, так само і оцінки, наприклад, специфіки того, яким є ґрунт на тій чи іншій ділянці, і наскільки він потребує там посухостійких або якихось, я не знаю, більш витривалих, менш витривалих сумішей. Також нас повинно цікавити питання загалом різноманітності, так, тому що дуже часто можна почути фразу про те, що там можна висадити один спориш або якийсь один вид рослин і таким чином перетворити певну ділянку в різнотрав'я. За класичним визначенням різнотрав'я – це, ну, скажімо так, мінімум 30 різноманітних видів рослин, які будуть допасовані між собою, які будуть витривалі до тих умов, в яких ми хочемо, щоб вони виростали, так, і в яких вони, ми хочемо, щоб вони, ну, якби тішили і виконували свій функціонал. Загалом, ну, якби для українських міст важливо пам'ятати про те, що будь-яке озеленення повинно бути функціональним. Ми абсолютно не та багата країна, якою є Великобританія, для того, щоб дозволити собі газони, які потрібно 20 разів на сезон викошувати, які потрібно удобрювати, які потрібно аерувати і виконувати ще ряд додаткових супутніх процедур. Оскільки у нас якби обмежені бюджетні ресурси, ми повинні шукати ось такий баланс між тим, щоб озеленення виконувало свою функціональну якби опцію, так, і між тим, щоб воно естетично виглядало. І от, власне, в цьому посібнику, який я надсилала в чаті, різнотрав'я поруч, ви можете, ну, якби побачити і познайомитися принаймні з трьома різними видами сумішей, які нам допомагали складати професійні ботаніки, представники академічного середовища, які би пасували до вирощування в українських містах, зокрема таких, які стосуються західної частини України. Все, що стосується індивідуально окремої ділянки, то це все-таки те питання, яке так само, ну, якби повинно передбачати консультації з додатковими експертами і повинно передбачати якісь врахування додаткових чинників. Так, дякую, Анжеліці. Так, ми просто поруч сидимо, і в нас може бути звук дублюватися інколи, то ви говоріть, якщо таке трапляється. Загалом, зараз ще перейдемо до питання, але я б хотів би пройтися по чату, досить коротко сказати. Тут запитання те, що Анжеліка писала, але я хочу оголосити. Під час уроків природознавства можна використовувати ваш матеріал, запитання. Так, ми всі матеріали, дивіться, все, що сьогодні з'являється в чаті, про що ми говоримо, зокрема, і кидаємо, все це буде надіслано вам на електронну скриньку, те, що написала Анжеліка. Зранку наступного дня ми все сформуємо, там буде тест, там будуть ці додопоміжні матеріали, можете ними користуватись. Це все в відкритому доступі, вони спеціально розробляються для того, щоб не лежати десь, а для того, щоб ви користувались ними. Посібник крутий. Дякую, це хороший коментар. Добре, естетика, ландшафт, екологічність. Так, переважно на це природоорієнтовані рішення і спрямовуються, десь приблизно так. Варто окремий тренінг провести для мерів, голів ОТГ, і далі розробка такого собі грінділу місцевого штибу. Ларисо, це так дуже крута річ і потрібно, і в перспективі загалом ми і з ПРООН, і ще зокрема з і ПРООН знаю, що працює над цим зараз, і так само буде працювати в форматі природоорієнтованих рішень. І долучаючи українську кліматичну мережу, ми теж плануємо розробити для них каталог саме таких рішень, саме для органів місцевого самоврядування. Яка вартість такого проєкту по зелененню даху? Анжеліка написала про те, що багато чинників, але дійсно, давай два слова Анжеліка зараз скаже. Ну, якби дуже обмежені ми в часі, так, не можемо торкатися якихось деталей, але те, що потрібно знати про зелені дахи. Не обов'язково, ну, як на мене, малювати у себе перед очима образ якоїсь такої гігантської багатоповерхівки, на якій все облаштовано в якості зеленого даху, тому що такі проекти, вони є надзвичайно дороговартісними, вони виконують свій функціонал, але вони потребують дуже значних інвестицій, як з точки зору там часу, так з точки зору фінансів, так? Можна брати для себе орієнтири набагато менші, і всі ми добре знаємо про приклади, які успішно реалізовуються в європейських містах, це зелені зупинки громадського транспорту, так? Які так само, ну, якби є меншими набагато за площею, але які виконують свою опцію, і так само, наприклад, озеленення у вигляді зелених дахів можна використовувати навіть на прибудинковій території, якщо мова йде про якісь там гаражі або про майданчики, на яких
збирається сміття. Тобто цей варіант теж можна розглядати. З того, що ми обраховували з нашою організацією 2 роки тому, коли подавалися на громадський бюджет в одній з громад і пропонували власне створення зеленої зупинки з зеленим дахом, а також вертикальним озелененням на задній панелі, то нам приблизно одна зелена зупинка з проектно-кошторисної документації з багатьма різними витратами, які передбачають власне аплікування на громадський бюджет, приблизно виходило 80 тисяч гривень. Але ми переконані, що це можна було б зробити знов таки набагато бюджетніше і набагато дешевше, якщо обходити ну різні ці бюрократичні моменти і кошти, які закладаються на амортизацію. Щодо зелених дахів, потрібно розуміти 2 речі: вони бувають 2 типів: екстенсивні, тобто ті, на яких, умовно кажучи, просто росте травичка, так, якісь сукуленти або якісь рослини, коренева система яких там мінімальна, тобто це не ті дахи, по яким там можна прогулюватися, не ті дахи, на яких там зазвичай розміщені якісь елементи по типу лавок, якісь там фонтани, бувають різні такі речі. Тобто це екстенсивні дахи. І якщо брати за основу розрахунки, які робили наші колеги з Польщі, то вартість створення квадратного метру екстенсивного даху у них варіюється між 100-120 євро за квадратний метр. Якщо говорити про інтенсивні дахи, це дахи, власне, на яких вже можуть там рости дерева, повноцінні там кущі чи гарники. Тобто це такі цілі прогулянкові зони, майданчики, парки, якщо хочете, називайте їх так. Вони потребують набагато більшого, ну, як ви розумієте, навантаження з точки зору як дренуючих шарів, так само і водовідведення, оцих всіх технічних моментів, які потребують облаштування, і їхня вартість буде коливатися вже в межах 200-220 євро за квадратний метр, але це знов-таки розрахунки колег з Польщі, у них це набагато дорожче, ніж у нас. Добре, давайте ще коротенько пройдемося по питаннях. Загалом ми час ще маємо, тому можемо і детальніше про це все говорити. Питання від Тараса: наскільки адекватною є ідея компостування органіки на власному балконі? Тараса, спеціально для вас, якщо ви ще з такою технологією не ознайомлений, показую. Ми то говоримо про громадський простір, але якщо нас цікавить балкон, то є ось такі М-контейнери. Там застосовуються бокаші, мікроорганізми, які ви підсипаєте. Тобто ви збираєте це в контейнер, як відро, звичайно, герметично закривається. Але з таким виходом є. Тобто ви там можете зливати, там сіточка внизу стоїть, і ви можете зливати вермичай. Тобто цей компостний чай, компостну рідину, яка утворюється, ви можете її зливати, щоб воно якби не гнило і тому подібне. І це все пересипати бокашами. Воно може виглядати досить круто, ось такого формату. Тобто гарне рішення, теж тут краник, все складається, бокаші ось такого формату, ви засипаєте їх і тому подібне. Тобто є компостери, які працюють на черв'яках, є компостери, які працюють на таких мікроорганізмах, але їх можна міксувати. Да, можна зауважити про вермокомпостер, можна, на черв'яках вермокомпостер, але це складніше і на даху краще. Ну, тобто ідея в чому? Ви можете накопичувати це відро, пересипати бокашами, щоб воно швидше процеси запускалися. Умовно кажучи, якщо потім відро набирається, то ви можете його, наприклад, виносити на двір, десь на дачу вивозити, закопувати, і воно швидше буде згнивати, або компостер зробити десь в публічному просторі і там його виносити. Так, добре, одну секунду, я зараз перегортаю. Всі посилання, ми все надішлемо, не хвилюйтесь, хто пізніше долучив, все абсолютно буде надісланим. Щодо різнотрав'я ми говорили, про штучні моногазони. Я думаю, Анжеліка це все зачепила в загальному форматі, і загалом це всі речі є в посібнику в більшості випадків. Наскільки ідея адекватна, вже було питання. Чи розробляються нормативи для садів і дахів в Україні і тому подібне було питання. Те, що Анжеліка вже писала в чаті. Тобто, наскільки нам відомо, конкретної нормативної бази про це немає, але завтра ми матимемо змогу запитати про це у Криворучковолі, яка є архітекторкою, яка працює з ДБН і тому подібне. Тобто, наскільки нам відомо, такої речі немає. Навіть з мавританськими, з цими всіма газонами, викосами, в нас є база, яка 2006 року. Тобто, вона трішки застаріла, якщо так м'яко говорити, вона потребує вдосконалення. Тому ці всі речі, якби, чим більше ми це будемо створювати в своєму просторі, в своїх місцях, і більше про це говорити, тим швидше ми спонукаємо державу змінити підхід до цього всього.
Так, питання, можна проводити навчання, залучаючи ОТГ, ОГС, ще бізнес можна. Запрошуйте всіх нас, хто сьогодні був, ми залюбки долучимось. Як на сьогодні використовується вода з реалізованих дощових садків і чи використовується взагалі? І для чого може використовуватись взагалі? Питання від Голюк, хто так підписаний. Питання дощових садків – це ідеї дощових канав, дощових траншей або парків басейнів, які накопичують води. Накопичувати воду, тобто їхня ідея – затримати цю воду в себе в умовній чаші, де є рослини, і щоб ці рослини поглинули цю воду. Тобто ідея в тому, що це для рослин іде. Питання того, як на сьогодні використовується вода з реалізованих дощових садків, ну саме з садків, вона тут більше рішення може йти про не дощові садки, а про цистерни ємності для накопичення води. Це теж природоорієнтоване рішення, про яке написано в чат-боті детальніше. Тобто можна ставити, ну не знаю, можливо у вас таке було, от в мене в дитинстві таке було, стояла на вулиці біля гаража або біля якогось технічного приміщення, ванна стара або бочка стара або щось тому подібне, і вона набиралася водою. Тобто це є вже наше природоорієнтоване рішення, коли ми можемо акумулювати воду і потім використовувати для поливу і тому подібне. Річ іде не тільки про якісь там села або на там дачі і тому подібне, річ іде про великі міста, тому що є спеціальні ємності, цистерни, які можна вкопувати в землю, ставити в будинках, і воно буде збирати із дощівки. Так, що в нас тут ще є питання? Так, ну і я, власне, ще доповню все-таки про дощовий садок. Так, власне, ми перший наш дощовий садок, який робили у Львові на перетині Бандери і Чупринки, власне, побудували таким чином, що він зараз живиться за рахунок дощівки, яка потрапляє на дах сусіднього будинку. І раніше ця дощівка, вона за системою водовідведення просто потрапляла під фундамент цього будинку, і там формувалася постійно величезна калюжа, місцеві мешканці говорили про те, що ця калюжа, вона дає додаткову сирість, інколи навіть підтоплює підвальне приміщення. Тобто, ну, фактично, дощова вода, вона в такому плані не марнувалася в системі загальної каналізації, про те, що говорив вже Микола, але й не виконувалася, не використовувалася функціонально, а навпаки шкодила будівлі. І от, власне, ідея нашого першого дощового садка полягала в тому, щоб подовжити оцю систему водовідведення, відвести цю зайву вологу, її надлишок у формату цього дощового квітника. І тепер ми бачимо, як при першому дощі, так, ось ця вода, вона, власне, збирається в межах цього резервуару, умовно кажучи, цієї ями глибиною 1.5 метра, яку ми викопали, і затримується там. Натомість, коли наступає період посухи, рослини мають можливість живитися цією водою, їх не потрібно додатково там зволожувати, підливати, доглядати, і тому, якби, це такий цикл, який виправдав себе. Але також потрібно розуміти, що кожен раз, коли плануєте створення дощового садка, потрібно дуже уважно підходити до власне розрахунку ось цієї площі, з якої збираються опади, так? Тому що в залежності від того, скільки їх буде, вам потрібно буде планувати площу самого дощового квітника, кількість рослин, які ви там хочете висаджувати, а також тип рослин, тому що є типи рослин, які більше люблять вологу, є типи рослин, які, в принципі, сприймають і вологу, і посуху. От, але, ну, на це потрібно звертати увагу для того, щоб це рішення було якби функціональним на максимум. Дякую. Я ще хотів сказати, Анжеліка сказала 1.5 метра глибиною, тобто там ідея в тому, що дренажна система там від метру глибиною, тобто, але зовні він виглядає як звичайна клумба, тобто трішки заглиблений, це не 1.5 метра ями. Але можна 1.5 метра ями, звичайно, робити. Там ще багато залежить від рівня ґрунтових вод, тобто дощові садки, якщо дуже високо рівень ґрунтових вод, наприклад, там метр-півтора, і ви копаєте таку яму, тобто це не досить корисно, тому що, ну, продуктивності досить мало буде. Наступне запитання: як взимку зелена зупинка? Зелень треба знімати на холодні сезони чи не потрібно? Євгенія задала питання. Ні. Питання в тому, що це використання певної зелені. Звичайно, якщо ми говоримо про контейнерне озеленення, яке застосовують, наприклад, кав'ярні або щось тому подібне, вони ховають кудись цю зелень. А якщо ми говоримо про зелені зупинки, просто використовуємо вінки рослини, ті ж самі виногради, плющі, які запросто переживають. Просто питання в тому, що ви хочете отримати. Якщо ви хочете зелену зупинку і взимку, то, звичайно, краще використовувати щось схоже до плющів. Вони повільніше ростуть, але, знову ж таки, вони якби цілорічно зелені.
А якщо говорити про виноград, то, звичайно, він осипається на зиму, і листя осипається, і тому тут питання такої суто естетики. Але загалом, ну, на мою думку, на нашу думку, виногради – це досить хороше рішення. Воно швидко росте, гарно підрізається, не дуже вибагливе до сонця і до спеки, і до дощів. Тобто тут питання просто того, що його зробити. Це можуть бути стаціонарні речі, і, звичайно, можуть бути в контейнерах, але щоб прибирати на зиму, це не обов'язково. Чи є кейси для, наступне питання від Анни, чи є кейси для промислових міст зменшення запилення повітря? І тут відразу Лариса відповіла на нього – в Барселоні над залізницею. В Барселоні це досить хороша річ. Я б попросив зараз, поки я говорю Анжеліку, знайти суперблоки. Вони називаються «суперієс» з іспанської мови. Ми особисто ці речі бачили. Це такі речі, коли ми говоримо для промислових міст, але не тільки для промислових, загалом, де є проблема з загазованістю, з запиленістю. В Барселоні пішли таким чином. У них є квартали, от якщо ви знаєте Барселону, то вона така решітчаста. Там в них вулиці всі решітками так зроблені. Місто згородилося, воно як решітка. І от вони об'єднали декілька таких решіток. Їх взагалі таких 500 суперблоків вирішили зробити. І перекрити дорогу там, щоб проїжджало мінімум транспорту, тобто там транспорт їзде, але посередині між чотирма будинками виходить роздоріжжя, вони поробили суперієси, суперблоки. І таким чином вони створили там дитячі зони ось такого формату, як Анжеліка показує зараз, зелені зони, якісь там дерева посадили, кущі, бачите? Тобто оце, щоб ви розуміли, раніше була дорога. Тобто наше рішення в тому, от якщо є такі можливості для промислових міст, зокрема, якщо можна створити ці квартали, такі зелені квартали, зелені коридори, наприклад, це теж хороше рішення для того, щоб все ж таки вони більше поглинали пилу. Зокрема, це і стосується промислових міст. Тобто, чим більше в нас буде таких елементів благоустрою, зелених, з природоорієнтованими рішеннями на місцях, тим краще буде. Тобто, суперблоки можете запам'ятати англійською «superblocks» або іспанською «superias» – досить хороше рішення. Ну, звичайно, чи якесь для промислових міст, це, ну, те, що я говорив. Зелені, наприклад, коридори, от Рівне зараз реалізовує таку річ. Це теж дуже цікава річ, коли ми робимо, наприклад, з'єднуємо певні парки, певні зелені зони, і таким чином ми зменшуємо кількість пилу, очищуємо повітря і тому подібне. Так, ще рука у нас є, я не бачу, будь ласка, в кого є рука? Михайло. Можна вже говорити? Так, Михайло. Виня Михайло Лапець, місто Чоград. А мене цікавить ідея кишенькових парків. Чи получалося вам їх втілювати близько до, наприклад, у нас є в Чограді парк, він центральний, і є такі кусочки зелені, які просто на сонці жаряться, не зрозуміло для чого вони. Тому що навіть там люди не сидять, ніхто там не ходить по цій травичці. Була така ідея зробити там невеличкий кишеньковий парк. От, бо ви говорили, що можливо там захаращені місця шукати чи інші моменти. На вашу думку, де краще? Такі місця, де зараз люди не ходять, чи такі, де люди більше це бачать? Давайте Анжеліка відповість на це питання, щоб я багато не говорив. Михайло, дякую. Ми не втілювали ще концепцію кишенькового парку, але вже знаємо, де б хотіли би його створити у Львові. Тут є в старій частині міста доволі захаращена зона на вулиці Сянській. І, можливо, на перспективу будемо думати над тим, щоб просувати цю ініціативу. Але дуже багато, ну, насправді мені, я загалом півтора роки проживала у Польщі і вивчала досвід, і працювала теж в громадському секторі. І багато надихалася ідеєю створення кишенькових парків саме, зокрема, там. І скажу, що, ну, абсолютно багато варіацій може бути щодо того, в яких місцях їх створюють. Абсолютно неважливим є фактично площа тієї ділянки, яку ви використовуєте під створення кишенькового парку. Найчастіше це, звичайно, якісь території, у яких є певний, ну, негативний досвід і історія пов'язана з якоюсь там нелегальною забудовою або з якимось об'єктом, який там потенційно міг би бути ревіталізований, але тривалий час простоював. Але, ну, якби питання створення кишенькового парку, мені здається, що це питання, власне, ком'юніті і ініціативної групи, яка готова в першу чергу, ну, якби зацікавитися цією ідеєю, напрацювати концепцію і довести цю ідею до того, щоб ця концепція була втілена, а з приводу наповнення воно може бути абсолютно різним. Дякую вам. Дякую, Михайле. Тут іще написали, чи псуються вінки рослини, перепрошую.
Тут Анжеліка писала, суколенти на даху зупинки добре себе почувають після зимівлі. Я просто зараз так щось про все думаю і забуваю про найважливіше. Зелені зупинки, якщо договорюючи про них, вони бувають різного типу. Да? Коли ми, наприклад, стіну озеленюємо, тобто в'юнки рослини плетуться, про що я говорив, плющ, виноград і так далі. І коли реально зелена зупинка на даху, та, тобто дах зелений, то там переважно суколенти. То так, як дійсно Анжеліка написала, вони себе гарно почувають після зимівлі. Просто питання того, що саме така зелена зупинка з зеленим дахом, не в'юнких рослин, да, які там заплітаються все, а з сукулентами, вона дорожче виходить. Ну, тобто це як там умовно, колись, по-моєму, говорили, 40 євро, це було десь років 5 тому у Львові створювали зелену зупинку першу в Україні, десь 40 євро квадратний метр вийшов. Це дуже дорого. Ну, тобто ви можете за 20 гривень купити саджанець п'ятилисточкового винограду або за 30 посадити, і він вам вимахає так, просто головне гарно його там заплести, щоб зупинка була дійсно естетично приваблива і затінювала її. Тобто тут питання просто підходу. Куди зливати компостний чай? В чашку, кружку, потім можете рослинам підливати, можете розбавляти з водою, підливати його кімнатним рослинам, зовнішнім і так далі, можете просто в землю виливати. Тобто це добре, бо компостний чай – це добре, ви можете почитати детальніше в мережі про це. Яка територія України більш прогресивна до впровадження озвучених ідей? Ми не можемо сказати. Нам здається, що вся територія України прогресивна до цього. Просто питання в тому, що ці рішення, вони ще не настільки актуальні, не наскільки актуалізовувалися до цього часу. І от наша задача спільна з вами – це все піднімати це питання. Тому це залежить не від конкретного регіону, а від бажання конкретних людей щось змінити в своєму середовищі. Чи буде можливість в інших районах Донецької області подати проєкт «Слов'янський в кінці року»? Ганна запитує. Ми знали, що це буде запитання, але, на жаль, ми маємо дуже обмежені ресурси, тому нами обрано було поки що тільки 5 громад. Вся методологія проведення сафарі для громад, весь досвід, який ми вам передамо, ви можете застосовувати на місцях, тому що концепція сафарі – це щоб самі громади брали і організовували для себе такі полювання і створювали рішення. Стосовно пошуку ресурсів, навтілення і розробки проєктів, про це ми будемо ще говорити впродовж нашого навчання цього тижня. У нас будуть експерти, які про це будуть розповідати. Тобто ми максимально спробуємо надати всі інструменти. Якщо хочете, можете нас залучати, ми теж будемо долучатись до цих речей. Якщо будуть можливості надалі фінансувати проєкти, окрім цих 5 громад, ми надалі будемо це шукати і реалізовувати. Чи псують в'юнки рослини стіни будинку і конструкції, зупинки і тому подібне? Це питання двояке. Це такий своєрідний міф. Певні типи в'юнких рослин можуть псувати в залежності від типу і в залежності від того, як вони розміщені. Коли я показував зелену стіну і говорив про в'юнки рослини, наприклад, виноград, якщо ми робимо для нього, ось є стіна, ми робимо сітку, яка віддалена від стіни умовно на 5 сантиметрів, і ми по всьому фасаду робимо цю сітку, по якій може плестися цей виноград, руйнації ніякої не відбувається. Тобто безпосередньо контакту великого немає, і відповідно воно не руйнує. Якщо ми застосовуємо там умовно плющ і певні такі речі, які досить агресивно можуть себе поводити, то в певних моментах, якщо будинок технічно не підготовлений до такого, тобто стіни там, ну, просто не якби старі стіни, які вже й так сипляться, не тільки від плюща, а й загалом від дотику руки, то, звичайно, краще такого не застосовувати. Але загалом, особисто в мене навіть в досвіді було, що я бачив будинки, в яких цегляні будинки, приватний сектор, там повністю стіна, наприклад, оплетена, в моєму населеному пункті я таке бачив, то ніякої руйнації стіни не було від плюща. Тобто все було добре. Питання того, що реально гарна стіна, гарний фасад, і він витримує це все. Чи запроваджене вивчення пор в курсах предметів в державних навчальних закладах, архітектурних, озеленювачів і тощо? Загалом, мабуть, як визначення пор, можливо, такого і немає, як природоорієнтовані рішення. Це може частково десь згадуватися, але якщо ми говоримо про те, що природоорієнтовані рішення – це сукупність різних дисциплін, наук, рішень з різних дисциплін, це може бути пов'язано з архітектурою, з ландшафтним дизайном, з пермакультурою, про яку ми будемо ще говорити через декілька днів, через 2 дні, тому подібне. Тобто тут, звичайно, вони є скрізь. Ті самі компостери, ми про них, звичайно, це природоорієнтоване рішення, але ви ж про них не тільки сьогодні дізнались, вірно, про них і давно вже ми знаємо, але так окремо їх не вивчають. Тобто, можливо, десь на екології, можливо, десь на раціональне використання ресурсів про них згадують, але окремо про них немає курсів. Або про зелені дахи, звичайно, на архітектурі згадують, але в більшості, на нашу думку, воно зводиться до того, що це дорого, це не на часі, це не для нас і тому подібне. Але навпаки, потрібно більше експериментувати.
Тобто це питання ще розвивається, і ну як такого курсу природоорієнтованих рішень ми не чули, щоб було там в навчальних закладах і тому подібне. Чи є в когось ще запитання? Можливо, в когось буде рука. Радо відповімо на ще трішки часу. Вже дійсно трішки, так гарно поговорили. Тобто вас можна запросити як партнера, наприклад, в соціальному природоохоронному, природоорієнтованому проєкті. Так, ми всі відкриті, всі спікери, які будуть долучатися, так само, я впевнений, можуть долучатися як партнери, як спікери, як експерти, як модератори, в залежності від того, чим вони займаються, яким сектором. Пане Микола, можна питання? Так, біомімікрія і природоорієнтоване рішення, вони взаємопов'язані, адже коли ми говоримо про інноватику, то тоді розуміємо, що методи і структури, вони використовуються для того, щоб це рішення, ну, відповідало, будемо казати, глобально, грінзін, да? Так? Тобто так. Це як на наступний крок. Дякую. Так, ну, добре, що ви про біомімікрію згадали. Так, в ПРООН ми теж партнерами було цього конкурсу вже впродовж 2 років. Конкурс біомімікрії. На мою думку, коли ми говоримо про біомімікрію, для тих, хто, можливо, не дуже ознайомлений з цією наукою, з цим напрямком, то це коли ми беремо якісь елементи природи, копіюючи їх, впроваджуємо в нашому технічному середовищі. Наприклад, там створюють японці вигляді певної пташки, клюва певної пташки, наприклад, ніс потяга, щоб він аеродинамічно проходив, швидше набирав швидкість. Тобто це такі рішення, наприклад, реп'яхи, коли подивитися під мікроскопом реп'ях і подивитися липучку нашу, звичайно, тобто це те саме. Оце є біомімікрія, наслідування природи. В природоорієнтованих рішеннях це те саме, але просто коли ми говоримо про біомімікрію, це більше така, на мою думку, більш наукова, більш технологічно прогресивна річ, яка потребує більшого вкладення. Природоорієнтовані рішення – це більш такі теж наслідування природи, але, можливо, такого, не знаю, на мінімалках, якщо можна і тому подібне сказати. Але, звичайно, вони безпосередньо пов'язані. І що біомімікрія доповнює природоорієнтовані рішення, що природоорієнтовані рішення можуть слугувати натхненням для створення якогось біомімікрійного проєкту і тому подібне. Скажіть, будь ласка, питання. В містобудуванні є предмет реконструкція міських територій, там є такі теми. Супер, будемо навіть знати про це. Дякуємо, Наталія, що сказали про це. Світлана, скажіть, будь ласка, буде надаватися алгоритм написання проєктів? Так, буде надаватися алгоритм проєктів. Не те, щоб написання, а те, як саме отакі проєкти в форматі дизайн-мислення, тобто, щоб врахувати максимально всі за, проти, стейкхолдерів, мінуси, плюси, це все буде скомпоновано в нашому в одному з наступних блоків. Про це, зокрема, будуть говорити і в рамках зеленої партисипації Анжеліка з Андрієм в четвер, і Дарина в п'ятницю, вже коли про дизайн-мислення буде говорити, і про навіть фандрейзинг, тобто, як знайти ресурси на це все. Для всіх, так, для всіх. Це буде впродовж навчання з понеділка по п'ятницю. Це для всіх буде надаватися. Тобто тут ідея йде в тому, що в нас є команди, але які будуть просто розробляти прототипи проєктів, але ви всі індивідуальні учасники, ви теж матимете змогу це все розробити свій проєкт, якщо ви хочете, базуючись на знаннях, які вам дамо. Чи є ще запитання? В когось руки і будь-що. Пане Микола, організаційне, якщо раптом одне заняття пропущено за певних об'єктивних обставин, нас громадська рада засідає, тому... Громадська рада – це дуже добре, це не проблема, ми розуміли це, тому комусь незручно ввечері, комусь ще інші проблеми, хтось з громадської ради або в інших населених пунктах, десь там, де нема зв'язку, в горах. Ці всі записи будуть вам доступні. Тобто ми зараз записуємо спеціально для того, щоб ви мали змогу переглянути пізніше. Всі ці речі будуть надіслані вам кожного ранку після проведення заходу. Тобто сьогодні ми провели, завтра зранку, щоб якби ми встигли все підготувати, надішлемо вам. Завтра ввечері буде зустріч, в середу надішлемо вам речі. І так воно буде відбуватись до суботи. Єдине, що умова, всі матеріали вам будуть доступні постійно. Тобто ви їх можете собі зберегти або переходити за посиланнями користуватися, але тестування ми просимо пройти до 28 серпня, до середи включно, просто щоб ми встигли потім сертифікати вам розробити і розіслати ті, хто успішно пройде його. Тобто це єдина така умова до вас. Ну і, звичайно, запрошуємо вас 31 липня, коли команди вже будуть презентувати свої проекти, також індивідуальних всіх учасників долучаться, щоб ви дізналися, хто ж отримає ці сертифікати, ми перелік оголосимо, ті, хто відмінниками нашими будуть і відмінницями. І, можливо, щось цікаве ми там будемо для вас розігрувати,
і щось таке цікаве проводити. Тому це так, наперед забігаючи. Тому подумайте про те, щоб долучитися і після навчання 31 липня. Чи є ще питання? Світлана, можна буде отримати консультацію щодо проєкту, який розробимо, якщо ми не є учасниками? Так, безпосередньо. Ви можете отримати, звертатися. А так само буде форма, Google форма для питань. Якщо ви захочете спікерам, конкретному спікеру задати питання, ви можете заповнити Google форму, і ми вам потім в наступному занятті або індивідуально потім напишемо, відповімо. Добре. Дуже добре, дякуємо тоді вам. Якщо більше запитань немає, ми будемо відключатись. Ми дуже вчасно встигли. Всім бажаємо смачної вечері. Якщо в когось ще якісь запитання будуть, записуйте. Ми вам надішлемо зранку питання, які ви зможете потім це зробити. Віталій, будь ласка, ще рука піднята. Чи це випадково? Віталій, Приходько. Звук не чути, можливо, це випадково рука піднята, але якщо що, то давайте можемо сказати або напишіть. Мабуть, це випадково, Віталія, рука піднялась. Тоді всім дякую, до завтра, не губіться. О 19 годині в нас завтра буде, зараз Віталію відповім, о 19 годині завтра буде в нас зустріч з Ольгою Криворучко, це архітекторка, ландшафтна дизайнерка, засновниця громадської організації Urban Ideas. Вона практично працює вже там роки і роки в цьому секторі, і, зокрема, вона одна з тих в Україні, хто впроваджує природоорієнтовані рішення. Про що вона поділиться, розповість про ці всі деталі, як це створюється, як це складно, як підрядники складно це все реалізовують і тому подібне. Питання ще є. Так, у нас є можливість для тих міст, це досить важливе питання, для тих міст Рівне, Полтава, Кропивницький, Червоноград і Мирноград. Якщо ви хочете сформувати команду з тих учасників, які у вас є, ви маєте ще цю можливість додатково сформувати свою команду до суботи, до цієї суботи. Будь ласка, сформуйте, можете додатково нам про це написати, щоб ми розуміли, яка це команда, або ми навіть форму. Ми зараз подумаємо, мабуть, форму реєстраційну відкриємо, щоб ви дореєстрували команди. Тому що ми розуміємо, було багато запитань стосовно формату, стосовно того, що хтось хоче команду, хтось не хоче. Але якщо ви зараз розумієте, що у вас є ініціатива, і ви все ж таки хочете командою, ви матимете змогу командою взяти надалі участь. Але тільки наразі 5 міст. Вінниці немає, та ЄСО. Вінниця дуже прогресивна для цих питань, тому звертайтеся до ваших органів місцевого самоврядування і намагайтеся це створювати сафарі для громад там. Загалом це жарт, але, будь ласка, хто хотів що сказати? Я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, якщо я правильно зрозуміла, то переможець отримає 60 тисяч гривень на реалізацію свого проєкту, так? Ні, трішки не так. У нас загалом є бюджет 60 тисяч гривень. Переможця буде 3. Те, що ми писали в тоді, у нас буде перше місце 30 тисяч гривень отримає, друге місце 20 тисяч і третє 10 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що будуть різного масштабу проекти. В першу чергу ми говоримо про мікропроекти. Тобто якщо ви хочете весь мікрорайон зробити біодренажною системою, на жаль, ми не маємо таких коштів. Але це для старту. Тобто навіть якщо у вас буде проект більший, ніж 30 тисяч гривень або 20, ви можете його обґрунтувати, почавши з цих сум для якогось пілоту, щоб почати його показати громаді, що треба робити, а далі вже додатково залучати ресурси з інших джерел. Ще додатково Анжеліка зараз скаже. А будете надавати підтримку команд сільської території? Так, якщо ця територія входить до складу тих 5 територіальних громад. Тобто ми беремо за основу новий адміністративно-територіальний поділ і Червоноградська, Рівненська, Кропивницька, Мирноградська і яка там ще? П'ята зараз. Яка? А які є? Добре, словом, ми при них згадували 5 громад, про яких ми говорили, так, в межах нового адміністративного територіального поділу ми з ними працюємо. З приводу фінансування, я так вам для натхнення тільки скажу, що наш перший дощовий садок, який ми втілювали на перетині Бендари і Чупринки, він коштував 8250 гривень. Ми краудфандили цю суму впродовж 2 тижнів, тобто робили його повністю на волонтерських засадах, на кошти наших благодійників і абсолютно задоволені результатом, тому якби навіть команда, яка отримає третє місце і суму в 10 тисяч гривень, має величезний потенціал для того, щоб зробити щось цікавеньке і максимально функціональне. Також зауважу, що 8250 гривень – це вся сума, вона включала там ще інші роботи додаткові,
з висадки рослин для під стіною, опередження і так далі. Тобто такі речі, вони ще бюджетніше можуть робитись. Навіть ми вам будемо допомагати в тому, щоб розрахувати це. Тобто ви прорахуєте кошторис, наприклад, командами вимог, або не командами з тих місць, яких ми не будемо фінансувати, ви все одно можете до нас звернутися, ми допоможемо вам сконсультувати, що де зекономити або тому подібне. Так само тут були запитання, коли команда реєструється, відповіді повинен давати кожен член команди. Так. Тобто ви всі, якщо хто хоче отримати сертифікат Safari Амбасадора, це індивідуальна участь. Тобто навіть якщо ви командами реєструвались, кожен член вашої команди або членкиня може пройти тест, і від того, як вони пройдуть, індивідуально буде зараховуватись Safari Амбасадор. Ваша командна участь починається з суботи, коли ви вже напрацьовуватиме свої проекти. І, звичайно, ви і зараз вже можете почати думати над своїми локаціями, але в суботу в нас вже почнеться така більш змістовніша робота над цим з суботи до наступної суботи. Тести, посилання на Zoom одне й те ж саме, тобто все те ж саме. Єдине, що ми будемо там нагадувати про це зранку, спільний лінк. В Кропивницькому це селище Нове. Так, все вірно. Тобто Анжеліка якусь громаду забула, але я ще скажу. Це територіальна громада Полтави, територіальна громада Рівного, Кропивницького, Червонограда – це Львівська область, щоб не переплутати, і Мирноград – це Донецька область. Тобто територіальні громади. Я, наприклад, знаю, що в Полтаві там сіл, мабуть, 25 входить територіальну громаду. Всі ці населені пункти мають можливість позмагатися за фінансування. Будь ласка, розробляйте проекти і все решта. Єдине, що хтось звертався, говорив про очищення території від сміттєзвалищ, тобто такі якоїсь території від захаращення, такі речі ми не будемо розглядати, на жаль. Ми розуміємо, це проблема, але природоорієнтованість в тому, що ми приберемо сміття, а потім знову його хтось накидає, в цьому немає. Якщо прибрати сміття і зробити там кишеньковий парк, це інша річ. А якщо просто прибрати, то це трішки проблемно буде. Для того, щоб створити додаткову команду до суботи, потрібно знати учасників зі свого міста. Ви будете розсилати інфо про учасників. Ми будемо вас контактувати стосовно, мабуть, через ваших гідів. Ми про це все, ми подумаємо, як це краще зараз робити, але загалом ми будемо комунікувати в першу чергу через електронну скриньку, тому що нас багато. І додатково гіди вам постворюють, у вас будуть окремі чати по ваших громадах, де ви будете комунікувати саме по ваших громадах і ділитися інформацією. Тому що сафарі для громад краще, коли ми комунікуємо саме в такому форматі спільнот локальних, бачачи однакові проблеми. І що стосується загального обміну досвідом, то ми вас запросимо в групу «Інновації від природи», і там можна буде комунікувати. Євгенія, будь ласка, тобі слово. Так, всім привіт, хто з Кропивницького. І моя така пропозиція, що команди в нас є в Кропивницькому, три команди, вони вийдуть на маршрут 24 липня, готуються зі своїм проєктом, але так само у нас є індивідуальні учасники. Я думаю, що це буде правильно, якщо я вам просто в приватні повідомлення на ті сторінки в Фейсбуці скину індивідуальних учасників міста, і ви можете об'єднатися в команду, якої ще немає, якщо всі згодні на такий формат. Тому що тут хтось писав про доєднання до готових команд. Я думаю, це все ж таки дуже складний буде процес. Добре, зараз ще надам слово Голюк, у нас було, але перед тим скажу, що загалом ми цей формат зараз вирішимо, і ви будете надалі комунікувати, тобто ви дізнаєтесь один про одного максимально детально. Будь ласка, слово. Не буде, так? Да? Добре. Будь ласка. Я хотіла взагалі, добрий вечір, рада була послухати, дуже кльово. Я хотіла запитати, ну, але я так розумію, вже якби відповідь сама вибила з попереднього. Наприклад, чи може формуватися команда з осіб, які не встигли зареєструватися? Тобто, якщо, наприклад, я зареєструвалася індивідуально, і чи можуть бути учасниками моєї команди інші ландшафтники, які, ну, просто там в силу, не знаю, не прослідкували за часом, не встигли зареєструватися? Дивіться, загалом є декілька рішень. Це дуже прикро, що, звичайно, не встигли дореєструватися. Але загалом давайте тоді зробимо так, що ми можемо надати можливість доступу дореєструватися, якщо вони хочуть брати участь в цьому. І просто в нас буде запис цього першого вебінару, і відповідно вони далі можуть долучатися до цього формату. Звичайно, якщо їм не цікаво отримати сертифікат Safari Амбасадора і там брати якусь таку участь, але було б змістовно, щоб вони розуміли, були на одній хвилі, то звичайно це можна. Тому ми залюбки можна запрошувати їх долучатися, якщо вже не встигли.
Тому це рішення виконано. Я якби розумію, що потім можна буде відносно своєї громади так само з кимось утворювати команду. Це вже якби питання того і так. Ні, можна. Це ми гнучки до цього. Це все одно ваше рішення. Нам головне, щоб ви продуктивно працювали і вам було зручно, тому тільки в такому форматі. Дякую. Дякую. Супер. Дякуємо тоді всім. Ми будемо на зв'язку. Детальніше вже будемо комунікувати далі про наступну тему. Я вже анонсував її. І, відповідно, до зустрічі. Вдалого всім вечора, вдалої вечері і до завтра. І запис вимикаємо.